Частина друга Ідея Фуше. Наприкінці Брюмера, коли Юло якось уранці провадив навчання в своїй півбригаді, розташованій за наказами згори в маєнні, за Лансона прибув кур'єр і передав йому депеші. Командир одразу взявся їх читати, і велика досада відбилася на його обличчі. В похід. вигукнув він із серцем, засовуючи депеші на денце капелюха. Дві роти виступають зі мною на мортань, там шуани. Ви мене супроводжуватимете. звернувся він до мерля й Жерара. Якщо я хоч слово втямив у цих депешах, хай мене зроблять дворянином. Може, я просто безголовий, та дарма. Рушаймо. Не можна втрачати й хвилини. А що за чортівня була в цій торбині, командире? спитав мерль, показуючи носком чобота на конверт міністерської депеші. Хай їх грім поб'є. Немає там нічого сама гидота!» Коли в командира вихоплювалося круте солдатське слівце, передане тут натяком. Воно завжди провіщало бурю, а різні його інтонації були для півбригади своєрідними градусами на термометрі терпіння їхнього командира. Завдяки щирій вдачі старого солдата розпізнати їх було так легко, що й найнікчемніший барабанщик знав їх на пам'ять. Так само, як і всі зміни його гримаси, коли в нього. Смикалась щока і примружувалися очі. Цього разу в тоні, яким він промовив ці слова, вчувався приглушений гнів, і обидва його друга принишкли й насторожилися. Навіть віспини на войовничому смаглявому обличчі командира немов поглибшили, і сам він ніби потемнішав на виду. Коли він натягав свого трикутного капелюха, Пасмо густого, заплетеного на кінцях волосся впало на еполет, і Юло відкинув його назад з такою люттю, що дрібні кіски на скронях геть розкойовдилися. Він стояв нерухомо, стиснувши кулаки, міцно скрестивши руки на грудях, вуса його настовбурчились. Однак Жерар насмілився запитати виступаємо. — Зараз? — Так, якщо ладівниці повні, буркнув командир. Вони повні. Рушниці на плече. Кроком руш. скомандував жирар на знак Юло. Барабанщики стали попереду двох рот, призначених жираром, залунали барабани, загін рушив. Командир заглиблений у свої роздуми наче прокинувся і вийшов з міста разом з двома своїми друзями, не озиваючись до них ані словом. Мерль і Жерар перезиралися мовчки, немов запитуючи один одного, чи ж довго він буде сердитись. Йдучи, вони поти й спостерігали юло, який весь час бурмотів крізь зуби щось невиразне. Кілька разів до солдатських вух долинали ніби прокляття. Але ніхто не промовив ні слова, бо всі вміли у серйозних випадках додержувати суворої дисципліни, до якої були привчені солдати, що билися в Італії під командуванням Бонапарта. Більшість з них належали, як і Юло, до решток тих славетних батальйонів, що залишили Майнц під час капітуляції. З умовою не брати участі в боях на кордонах. В армії їх називали майнцями. Важко було знайти солдатів і командирів, які краще розуміли б один одного, ніж вони. Наступного дня після виступу Юло і двоє його друзів рано вранці були вже на шляху до Алансона на відстані близько одного від міста поблизу Мортані. Там, де дорога пролягає вздовж пасовищ, зрошуваних сартою. Ліворуч одна за одною розкинулися луки, а праворуч густі ліси, сягаючи аж до великих лісових масивів менільбру, були, якщо можна, запозичити цей вислів із живопису, контрастним тлом для чарівних річкових краєвидів. Обабіч дороги. Тягнулись глибокі рівчаки, землю з них завжди викидали на поля, і вона утворила високі насупи, порослі шильником, так у західній Франції називають колючий дрік. Узимку ці густі чагарі, чудовий корм для коней і всякої худоби. Та, поки гілки дроку ще не обламали, за його темнозеленими кущами ховалися шуани. Тому ці насипи й дрокові зарості, що свідчили про близькість Британі, робили тоді для мандрівника цю частину дороги такою самою небезпечною, як і мальовничою. Небезпекою, що загрожувала подорожнім на шляху від Мортані до Алансона та від Алансона до Маєни, і була викликана експедиція Юло. Тут виявилася нарешті потаємна причина його гніву. Загін Юло супроводжував стару поштову карету, запряжену парою коней, що поволі тюпали слідом за потомленими солдатами. Дві роти синіх з мортанського гарнізону, що охороняли цей потворний ридван до кінця визначеного етапу, де їх замінив Юло, в тій самій місії. Солдати справедливо називали її патріотичною нудотою, повернули назад до мортані і тепер видніли вдалині чорними цятками. Один загін старого республіканця йшов попереду, другий за кілька кроків позаду, диліжанса. Юло простував між мерлем і жераром на однаковій відстані від карети й авангарду. Раптом він промовив, бодай мене грім побив. Подумати лишень генерал послав нас ізмаєнни тільки для того, щоб ми супроводили двох вертихвісток, які сидять у цьому старому ридвані. Однак, командире, озвався Жерар, коли ми заступали конвой, ви привіталися з цими громадянками, і то дуже люб'язно. Ех, ось у чому наша ганьба. Хіба ж ці паризькі дженджики не наказували нам віддавати найвищу шану їхнім бісовим бабам? Чи ж можна так принизити нас, добрих, хоробрих патріотів, змусити плентитись у почті якоїсь спідниці? Ні, я йду прямо своїм шляхом і не люблю, як збочують інші. Коли я побачив. У Дантона коханки, у Бараса коханки. Я їм сказав, громадяни, республіка поставила нас до керма не для того, щоб ви дозволяли собі старорежимні розваги. На це ви скажете мені, що жінки так, усі ми ласі до жіноцтва, це правда. Гарним хлопцям, звичайно, потрібні жінки, гарні молодиці. Та коли насувається небезпека. Геть неподобства. Навіщо ми повимітали паскудство минулих часів, коли патріотам заманулося його повертати? Гляньте на нашого консула. Оце людина ніяких жінок завжди при справі. Б'юсь об заклад на свій лівий вус, що він не знає, до якої дурної роботи тут нас змусили. Слово честі, командире, мовив, сміючись, мерль. Я помітив кінчик носика молодої вродливої дами, схованої в кареті, і признаю, що кожний без усякого сорому відчув би те саме, що я, непереборне бажання покрутитися біля цього ридвана, щоб зав'язати хоч коротеньку розмову з мандрівницями. Бережися, мерлю, озвався Жерар. Цих сорок в капелюшках супроводжує якийсь громадянин, як видно, досить хитрий, щоб заманити тебе в пастку. Хто? О той Чепурун, що в нього вузенькі очиці безперестанно перебігають з одного боку дороги на інший, наче він уже помітив шуанів, О той куцоногий джигун. А коли за каретою не видно його коня. Він виглядає точнісінько, мов той селезень, що вистромив голову з пирога. Якщо цей Бевсь спробує перешкодити, мені приголубити гарненьку горличку. Селезень, горличка, бідолашний мерль. Ти надміру захопився птахами, але не довіряй селезню. Його зелені очі підступні, як у гадюки, і лукаві, як у жінки, коли вона. Пробачає своєму чоловікові. Я не так боюся шуанів, як таких от захисників, у яких обличчя скидаються на графин з лимонадом. Дарма. вигукнув весело Мерль. Коли командир дозволить, я ризикну. В цієї жінки очі, як зорі, можна все поставити на карту, щоб подивитися на них. Наш товариш піймався на. Гачок, мовив жерар до командира, вже починає версти дурниці. Юло скривився, знизав плечима і відповів перш ніж братися до юшки, раджу її понюхати. Наш мерль добрий хлопець, такий веселий, сказав жерар, помітивши, що мерль уповільнює ходу, щоб його наздогнала карета. Єдина людина, що може пожартувати. Із смерті товариша, і ніхто не звинуватить його у нечутливості. Справжній французький солдат поважно мовив Юло. Ого, він поправляє на плечах еполети, щоб було видно, що він капітан, сказав, сміючись, Жерар. Ніби чин щось важить у таких справах. У кареті біля якої крутивсь мерль. Справді їхали дві жінки одна з них, видно, була служниця, друга її пані. Такі от жіночки завжди тримаються в парі, сказав Юло. Худорлявий чоловічок гарцював на коні то попереду, то позаду карети. Він, очевидно, супроводив цих привілейованих мандрівниць, але ніхто не помітив, щоб він промовив до них хоч одне слово. Ця мовчанка свідчення зневаги чи пошани, численні валізи і картонки тієї жінки, котру командир називав принцесою, навіть одяг її послужливого кавалера все дратувало командира. Костюм незнайомого являв собою яскравий зразок моди, яка викликала в ті часи дотепні карикатури на так званих неймовірних. Уявіть собі, чоловіка, одягненого у фрак, такий куценький спереду, що жилетка виглядала з під нього на кілька дюймів, і такий довгополий ззаду, що його назва Риб'ячий хвіст здавалася цілком слушною. Широченна краватка стільки разів обмотувала шию, що голова, яка стирчала з цього муслінового лабіринта, Майже виправдовувало гастрономічне порівняння капітана Мерля. На незнайомому були облипні штани і суворівські чоботи. Замість застіпки на його сорочці красувалася велика біла з блакитним камея. З під пояса звисали два годинникові ланцюжки, довге волосся облямовувало кучериками обличчя. Майже цілком закриваючи лоба. Нарешті остання прикраса, комірці сорочки і фрака піднімалися так високо, що голова нагадувала букет у паперовій обгорці. Додайте до цих химерних вигадок, що не узгоджувалися між собою і не створювали гармонійної єдності кумедні контрасти бару, жовті штани, червона жилетка, фрак кольору кориці. І ви дістанете повне уявлення про найвищу вишуканість тієї моди, якій корилися всі франти на початку доби консульства. Цей чудернацький одяг, здавалося, навмисне вигадано як випробування природної грації, щоб показати, що не існує нічого смішного, чого не освятила б мода. Вершникові, на вигляд було років тридцять. Хоч насправді йому недавно минуло двадцять два. Можливо, на його зовнішності позначилася гульня або небезпеки тих часів, незважаючи на недоладне вбрання незнайомого, певна елегантність, манер виказувала в ньому добре виховану людину. Коли капітан опинився біля карети, Чипурун здавалося вгадав його намір, іначе бажаючи йому допомогти. Притримав свого коня. Кинувши на нього ущипливий погляд, Мерль побачив непроникне обличчя людини, що її злигодні революційних часів привчили приховувати всі свої почуття. Тільки но дами помітили загнуті криси старого трикутного капелюха й еполет капітана, лагідний ангельський голосок запитав Пане офіцер, скажіть нам, будь ласка, де ми зараз приїжджаємо? Запитання незнайомої мандрівниці, сповнене невимовного чару, в найнезначнішому її слові, ніби таїться ціла романтична пригода, а коли вона у своїй жіночій слабості або життєвій недосвідченості просить якоїсь допомоги. Хіба не схильний кожний молодик спорити в уяві Нездійсненну казку, де бачить себе ощасливленим? Отож, чемна форма звертання, пане офіцер збудило в капітановому серці якесь хвилювання. Він намагався роздивитись обличчя мандрівниці, але, на його величезну досаду, ревнивий серпанок ховав від нього її риси, і він лять. Побачив тільки очі. Вони блищали крізь буаль, наче два осяйні сонцем онікси. Ви якраз на відстані одного ліє від Алансона, пані. О, вже Алансон!» Незнайома дама, нічого більше не додавши, відкинулася назад чи скоріше відсунулася у глиб карети. Аван проказала за нею інша жінка, очевидно, тільки но прокинувшись. Невдовзі ви побачите свій рідний край. Вона глянула на капітана і замовкла. Мерль, якому не пощастило помилуватися вродливою мандрівницею, почав розглядати її супутницю. Це була ставна блондинка років двадцяти шести. Її свіже рум'яне лице пашіло здоров'ям, колір обличчя, властивий жінкам Валоньї, Бейє і околиць Алансона. Блакитні очі не світилися особливим розумом, але виявляли тверду вдачу, поєднану з ніжністю. Сукня на ній була з темної матерії, волосся за нормандським звичаєм високо підібране. Під маленький чепчик, і ця немудра зачіска надавала обличчю чару простоти. Її постава, якій бракувало салонної аристократичності, визначалася, проте природною гідністю скромної молодої дівчини, що, оглядаючись на своє минуло, не знаходить ніякої причини для каяття. З першого погляду Мерель угадав у ній польову квітку. Пересаджену в паризькі оранжереї з їхнім згубним промінням, де вона проте не втратила ані свіжих кольорів, ані сільської щирості. Наївний вигляд дівчини, лагідний вираз очей, сказали мерливі, що вона не шукає співрозмовника. Та й справді, коли він від'їхав, жінки стиха загомоніли між собою, і їхні голоси ледве долинали до нього. Ви так квапливо зібрались, що не встигли навіть одягтися в дорогу, сказала молода селянка. Гарний же у вас вигляд. Якщо ми поїдемо далі, Алансона, вам треба буде обов'язково переодягнутися. Ох, Франсіно, — вигукнула незнайома. Що накажете? Це вже твоя третя спроба дізнатися, куди і на що ми їдемо. Хіба я сказала? Хоч слово, щоб ото заслужити такий докір. О, від мене не сховаєш своїх хитрощів. Ти проста й щира, але в моїй школі вже трохи навчилася хитрувати. Ти вже облишила розпитування і добре зробила, моя дитино, як на мене, з усіх відомих засобів викрити таємницю, це найбезглуздіший. Хай буде так. Мовила Франсіна, однаково від вас нічого не сховаєш. Але погодьтеся, Марі, що ваша поведінка збудила б цікавість навіть у святого. Вчора вранці ви зовсім не мали грошей, а сьогодні у вас повні пригорщі золота. В мортані вам дають поштову карету, яку пограбовано. А візничого вбито, вас охороняє загін урядових військ. І супроводить людина, яку я вважаю вашим злим генієм. Хто? Карантен? перебила її молода жінка, показавши рукою на вершника, і ці два слова були сповнені такої глибокої зневаги, що вона виявилася навіть у її жесті. Послухай, Франсіно, провадила вона далі, ти пам'ятаєш патріота? Мавпу, яку я навчила передражнювати Дантона, і якою ми так утішалися. Звичайно, панночка. Ну, і що ж? Ти боялася її? Вона була на ланцюгу, а карантен у наморднику, моя дитино. Я пам'ятаю, ми бавилися з патріотом годинами, мовила Франсіна, але наприкінці. Він щоразу утинавном якусь гидку штуку. Франсіна швиденько пересіла в глиб карети до своєї господині і, узявши її руки в свої та пестливо погладжуючи їх, заговорила щирим голосом. Ви розгадали мої думки, Марі, але не відповіли мені. Чому після глибокого смутку? Що завдавав мені такого болю, за одну добу вас охопила безтямна веселість, як тоді, коли ви хотіли себе вбити. Чому ви так змінилися? Я маю право спитати вас, дізнатися, що у вас на серці. Передусім воно належить мені, а потім уже комусь іншому, бо ніхто ніколи не любитиме вас дужче за мене. Кажіть же, панночко. Гаразд, твен Хіба ти сама не бачиш навколо себе розгадки моїх веселощів? Поглянь на пожовтілі крони отих дерев у долині, жодне з них не схоже на інше. Коли дивишся на них здалеку, на думку спадають старовинні гобелени в якомусь замку, поглянь на оті живоплоти, з-за них щохвилини можуть вискочити шуани. Коли я дивлюся на оці дрокові зарості, мені вважаються стволи рушниць. Я люблю відчуття небезпеки, що безперестанно виникає навколо мене. Щоразу, коли дорога стає похмурою, я чекаю ось-ось гримнуть постріли, і серце починає гучно битися, Мене збуджують незвідані почуття. Це не страх, не п'янка радість, ні, це. Щось незрівнянно краще, це буяння всього, що живе в мені, це саме життя. Як же мені не радіти, коли сколихнулося трохи моє життя? Ох, ви жорстоко, ви нічого не хочете мені сказати, пречисте діво, додала Франсіна, скрушно зводячи очі вгору. Кому ж відкриє вона свою душу, коли таїться від мене? Франсіно, мовила молода жінка серйозним тоном, я не можу звірити тобі своїх замірів. Цього разу вони жахливі. Навіщо ж свідомо чинити зло? Що вдієш? Я часом помічаю за собою, що думаю так, наче мені п'ятдесят років, а дію, ніби мені п'ятнадцять. Ти завжди була мені. За тверезу розважливість, моя сердешна Франсіно, але в цій справі я повинна заглушити голос сумління. А цього, додала вона, помовчавши трохи і зітхнувши, я не можу. А ти хочеш, щоб я до того ж узяла собі такого суворого сповідника, як ти? І вона лагідно поплескала Франсісу по руці. Та коли це я дорікала вам за ваші вчинки? вигукнула Франсіна. У вас навіть зло якесь миле. Я щодня молюся за вас, святій Анні Орейській. Вона простить вам усе. І хіба ж я не поруч із вами в цій мандрівці? Хоч і не знаю навіть, куди ви їдете. І в пориві ніжності дівчина поцілувала їй руки. Ти можеш. Озвалася Марі залишити мене, якщо твоє сумління. Та годі вам мовчіть уже, пані, перебила її Франсіна, злегка скривившись з досади губи. Та ви мені так нічого й не скажете? Нічогісінько, твердо відповіла Марія. Тільки знай, що я ненавиджу це діло ще дужче, ніж того чоловіка, який пояснив його мені своїми медоточивими устами. Признаюсь тобі по щирості, я не дала б себе умовити, коли б не побачила в цьому гидкому фарсі поєднання жаху й кохання. Воно мене й спокусило. До того ж я не хочу піти з цього, ні ницього світу, не спробувавши нарвати в ньому квітів. Я сподіваюся, що так і буде, хоч би й довелося мені загинути. Але не забувайсь, пошани до моєї пам'яті. Що якби я була щаслива, навіть грізний ніж гільотини, готовий упасти на мою голову, не примусив би грати роль у цій трагедії, бо це справжня трагедія. А тепер, додала вона з жестом відрази: якби її відмінили, я б кинулась у сарту, і це не було б самогубством, я ж бо ще не жила. О, свята діво, Орейська, прости їй. Чого ти злякалась? Ти знаєш, вбоге на зміни домашнє життя не збуджує в мене пристрастей. Це не добре для жінки, але моя душа створена для вищих почуттів, вона здатна витримати тяжкі випробування. Можливо, що і з мене вийшло б таке лагідне створіння, як ти. Навіщо я піднялася вище чи спустилася нижче середнього рівня моєї статі? О яка щаслива дружина генерала Бонапарта. Певне, я помру молодою, коли вже дійшла до того, що мене не лякає весела прогулянка, де доведеться скуштувати крові, як казав бідолашний Дантон. Але забудь усе, що я тобі наговорила, з тобою розмовляла п'ятдесятирічна жінка. Дякувати Богу, незабаром з'явиться п'ятнадцятилітня дівчинка. Молода селянка затремтіла вона єдина знала нестримну запальну вдачу своєї господині, тільки Франсіна була втаємничена в багатство її екзальтованої душі, в найглибші почуття цієї істоти, повз яку життя. Досі проходило, наче невловна тінь, котру вона марно намагалась схопити. Щедро сіявши повними руками та не зібравши врожаю, ця жінка залишалась незаймана серцем, але роздратована безлічу нездійсненних бажань. Втомлена даремною боротьбою, вона дійшла у своєму відчаї до того, що стала віддавати перевагу добру над злом. Коли добро давало їй утіху, і злу над добром, коли зло здавалося їй поетичним, злидням над сірим животінням, як чомусь величнішому, а похмурому, невідомому майбутньому і смерті, над життям, де було мало надій і навіть страждання, ніколи ще не було зібрано стільки пороху. Готового спалахнути від одної єдиної іскри, ніколи ще кохання не мало поглинути стільки скарбів. Одне слово, ніколи ще Євина дочка не була створена із глини, де таїлося стільки золота. Франсіна, наче земний ангел, оберігала це створіння, обожнюючи його, вбачаючи в ньому найвищу довершеність і вірила. Що виконає божественну волю, коли збереже цю душу для хору серафимів, звідки її, здавалось, було вигнано, щоб спокутувати гріх гордині. Ось Алансонська дзвінниця!» – сказав, під'їхавши до карети, вершник. Я бачу, байдужим голосом відповіла молода дама. О, гаразд, промовив він і від'їхав, приховуючи Розчарування під маскою догідливої покори. Поганяйте, поганяйте. гукнула дама до візничого. Тепер уже немає чого боятися. Жініть клусом або чвалом, коли можете. Адже ми вже на Алансонському бруку. Проїжджаючи повз командира, вона гукнула до нього лагідним голосом ми зустрінемось у заїзді, пане командир. Приходьте до мене. Ну, от, обурився командир, у заїзді, приходьте до мене, отак розмовляти з командиром півбригади. Він показав кулака кареті, що швидко котила шляхом. Не гнівайтесь на неї, командире. Вона ховає ваше генеральське звання у своєму рукаві. Мовив, сміючись, Карантен, пускаючи чвалом свого коня, щоб наздогнати карету. Е, ні, я не дозволю усяким пройди світом морочити мене, буркнув Юло, звертаючись до своїх друзів. Я скоріше виконув би генеральський мундир у канаву, ніж заробив би його у ліжку. Що їм тут треба цим гускам? Чи розумієте ви тут що небудь? Так, звичайно, відповів мер, я знаю, що ця жінка найвродливіша з усіх, яких я будь-коли бачив. І, по моєму, ви хибно зрозуміли метафору. Може, це дружина першого консула. Дурниці, дружина першого консула літня, а ця молода, заперечив Юло. До того ж у наказі міністра зазначено її ім'я. Мадемуазель де Верней. Це одна з тих колишніх, хіба ж я їх не знаю. Перед революцією в них усіх було таке ремесло. Колись в одну мить можна було стати командиром півбригади, досить було тільки сказати солодко одній із них серденько моє. Тим часом як солдати, за висловом їхнього командира, старанно. Розкривали свої циркулі, старий ридван швидко доїхав до готелю Три Маври, який стояв посередині головної вулиці Алансона. Почувши гуркіт і деренчання цієї неоковирної карети, господар заїзду вийшов на поріг. Зупинка поштового дирижанса біля заїзду Три Маври була несподіванкою для жителів Алансона. Але страшна подія в Мортані. Вмить зібрала навколо нього таку величезну юрбу, що обидві мандрівниці, ховаючись від цікавих поглядів, квапливо увійшли до кухні, неминучого передпокою усіх заїздів у західній Франції. Господар, оглянувши уважно карету, хотів був піти за ними, але візничий зупинив його за руку. Почекай, громадянине бруд, сказав він. Зараз прибуде конвой синіх. Немає ані поштаря, ані депеш, от я й привіз сюди цих громадянок. Безперечно, вони заплатять тобі, як колишні принцеси. Отже, отже ми вип'ємо зараз з тобою, хлопче, по склянці вина, відказав господар. Кинувши швидким оком на почорнілу задимлену кухню, на стіл. Із кривавими плямами від сирого м'яса. Мадемуазель Де Верней легко, мов пташка, метнулася до сусідньої кімнати, рятуючись від духу й вигляду цієї кухні, а також від цікавості неохайного кухаря і маленької гладкої жінки, які вже почали уважно її розглядати. Що будемо робити, стара? спитав господар. Хто міг сподіватися, що до нас у такі часи наїде до біса всякого люду? Поки ми приготуємо цій дамі пристойний сніданок, у неї увірветься терпець. Їй Богу, я, здається, добре придумав, раз це пристойні особи, чи не запропонувати їм приєднатися до тієї гості, що живе в нас на горі, як ти гадаєш? Господар пішов шукати новоприбулих. Але побачив тільки Франсіну. Відвівши її в найдальший куток кухні з боку подвір'я, щоб ніхто його не почув, він сказав їй стиха якщо ви, інша пані, бажаєте снідати окремо, а так, звичайно, буде приємніше для вас, то в мене є дуже вишукані страви, приготовлені для однієї дами та її сина. Вони напевно погодяться поснідати разом із вами. Додав він таємничо. Це високородні особи. Ледве господар вимовив останні слова, як відчув легкий дотик пужална до своєї спини. Він рвучко обернувся і побачив позад себе присадкуватого кремезного чоловіка, який нечутно вийшов із сусідньої кімнати. При його появі гладуха, кухар і кухарчук. Заклякли від жаху. Господар зблід і відвернувся. Присадкуватий чоловік струснув волоссям, яке закривало йому лоба й очі, і, звівшись навшпиньки, щоб дотягтись до вуха господаря, сказав йому: Ти знаєш, скільки коштує зрада чи необачність, і якою монетою ми за це розплачуємось? Ми щедрі люди. До цих слів він додав жест, що став їм за грізне пояснення. Хоч опасиста постать господаря заступила Франсіні цього чоловіка, вона впіймала вухом кілька слів із сказаної півголосом фрази і закам'яніла, наче вражена громом, почувши хрипкі звуки бретонської говірки. Францина кинулась до присадкуватого чоловіка, що нагнав на всіх такого жаху, але той швидко, мов дикий звір, метнувся до бічних дверей і вислизнув на двір. Франсіна подумала, що помилилась у своїх здогадах, бо помітила тільки створіння, схоже на невеликого темно-бурого ведмедя. Здивована вона підбігла до вікна. І крізь пожовтілі від диму шибки побачила незнайомого, що поволі чвалав до стайні. Перед тим як туди увійти, він окинув своїми чорними очима другий поверх готелю, а потім поштову карету, наче хотів поділитися із своїм другом якимись важливими спостереженнями щодо диліжанса. Коли незнайомець підвів голову, Франсіна. Змогла розгледіти його обличчя, і, хоч він був закутаний у козячі шкури, впізнала в ньому Шуана на прізвисько плазуй по землі. Вона впізнала його також по здоровенному батогу і по його скрадливій ході, яка, однак, при потребі ставала дуже швидкою. Франсіна пильно. Придивлялась та не змогла його як слід розгледіти через темряву в стайні, де Шуан умостився на соломі в такому місці, звідки міг бачити все, що відбувається в заїзді. Плазуй по землі так зіщулився, що здалеку і навіть зблизька він здавався б найдосвідченішому шпигунові, великим псом, який згорнувся клубком і спить, поклавши голову на лапи. З поведінки Шуана. Франсіна зрозуміла, що він її не впізнав. Через дражливе становище своєї господині дівчина не знала радіти їй, із цього чи журитися, але її цікавість розпалив таємний зв'язок між погрозою Шуана і пропозицією господаря заїзду, досить звичайною в тактирників, які завжди прагнуть, з усього здобути подвійний зиск. Вона відійшла від брудного вікна. Крізь яке бачила безформний чорний клубок на тому місці, де причаївся плазуй по землі, і повернулась до господаря. Весь його погляд красномовно свідчив, що він зробив непоправну помилку і тепер не знає, як викрутитися з халепи. Погроза Шуана приголомшила бідолаху. Кожному в західній Франції була відома витончена жорстокість тортур яким королівські ловчі піддавали тих, кого тільки підозрювали в зраді, і господар уже неначе відчував гостре лезо ножа на своїй шиї. Кухар з острахом вдивлявся у полум'я в печі, на якому Шуани частенько гріли ноги нощикам. Маленька гладка жінка, заклякнувши з ножем в одній руці і з половинкою картоплини в другій, Злякано дивилася на свого чоловіка, а Кухарчук намагався дошукатися причини загального, незрозумілого йому жаху. Ця мовчазна сцена, в якій головна дієва особа була відсутня і водночас добре видна всім, звісно, посилила цікавість Франсіни. Грізна влада Шуана лестила дівчині, і хоча. Хитрі витівки покоївок зовсім не були властиві її лагідній вдачі, Франсіні так кортіла розкрити цю таємницю, що вона вирішила скористатися із свого вигідного становища. Гаразд, панночка погоджується на вашу пропозицію, сказала вона поважно до господаря. Той стрепенувся, наче рептом прокинувся від її слів. Яку? спитав він щиро здивований. Яку? спитав Корантен, увійшовши несподівано. Яку? спитала мадуазель де Верней. Яку? спитав четвертий персонаж, що з'явився внизу на сходах, і легко стрибнув з них у кухню. Вашу пропозицію поснідати з якимись високородними особами? нетерпляче відповіла Франсіна. Високородними. підхопив глузливим тоном чоловік, що зійшов по сходах. Це вже, мій друже, поганий шинкарський жарт. Та якщо ти, голубе, хочеш запросити до нашого столу цю молоду громадянку, то треба бути несповна розуму, щоб відмовитися, сказав він, дивлячись на мадемуазель де Верней. За відсутністю моєї матусі. Я сам приймаю цю пропозицію, додав він і ляснув по плечу збитого з пантелику господаря. Граціозна легковажність молодості скрашувала зухвальство цих слів, що природно привернули увагу всіх учасників цієї сцени до нової дієвої особи. Господар повівся, як пілат, що вмив руки на знак своєї непричетності до христової смерті. Він відступив на два кроки і сказав на вухо своїй гладкій жінці: Коли скоїться якась біда, то не з моєї вини ти свідок. Зрештою, додав він, стишивши голос, біжи попередь про все, пана плазуй по землі. Подорожній середнього зросту молодик був одягнений у синій сюртук, короткі сукняні штани того самого кольору. І довгі вище колін чорні гетри. Цю скромну уніформу без еполетів носили тоді вихованці політехнічної школи. Мадемуазель де Верней, з першого погляду, розпізнала під цим простим убранням струнку постать і щось таке, що свідчить про природжене благородство. Здавалося б, звичайне обличчя молодика. Вабило до себе поєднанням рис, що виявляли вдачу здатну на героїчні вчинки. У нього була смаглява шкіра, хвилясте біляве волосся, блискучі блакитні очі, тонкий ніс, невимушені рухи, все в ньому промовляло про життя, кероване високими почуттями і про звичку панувати, та найхарактернішими ознаками обдарованої натури. Були його бонапартівське підборіддя і нижня губа. Поєднуючись із верхньою, вона створювала гарну вигнуту лінію, схожу на півмісяць окантованого листя на капітелях корінських колон. Природа вклала в ці дві риси якийсь невідпорний чар. Для республіканця цей молодик надто витончений, подумала Мадемуазель де Верней. Миттю схопити все це одним єдиним поглядом, запалитись бажанням подобатись, млосно схилити на бік голівку, кокетливо всміхнутись, кинути один із тих оксамитних поглядів, що оживлюють навіть мертві для кохання серця, прикрити довгасті чорні очі важкими повіками, так, щоб на щоки лягли темні тіні від густих вигнутих вій. Знайти в своєму голосі наймелодійніші інтонації, щоб надати хвилюючої чарівності, звичайнісінькій фразі ми вам дуже вдячні, пане. На всі ці хитрощі пішло менше часу, ніж на їхній опис. Потім мадемуазель де Верней, звертаючись до господаря, спитала, де її кімната побачила сходи і зникла разом із Франсіною, полишивши незнайомому розгадати, що означала її відповідь згоду чи відмову. Хто ця жінка? швидко спитав вихованець політехнічної школи постовпілого господаря. Це громадянка Верней, одна з колишніх, угідливо відповів – «Карантен». Ревниво оглядаючи молодика з голови до ніг. А що тобі з того? Незнайомий, наспівуючи республіканську пісеньку, гордо підвів голову, глянувши в бік карантена. Обидва молодики на одну мить схрестили свої погляди, немов два півні ладні розпочати бійку, і в цю хвилину між ними спалахнула ненависть на все життя наскільки голубі очі незнайомого випромінювали щирість, настільки зелені карантенові виказували хитрість і двоєдушність. Один виявляв у поводженні природжене благородство, другий улесливість. Один поривався вперед, другий гнув спину, один викликав до себе пошану, другий її домагався. Один не мов би казав завоюємо, а другий поділимо. Чи є тут громадянин Дюга Сенсір? Входячи до кімнати, спитав якийсь селянин. Нащо він тобі? озвався вихованець політехнічної школи і ступив наперед. Селянин низько вклонився і простяг йому листа. Молодик швидко пробіг його очима і кинув у вогонь. Замість відповіді він схилив голову, і селянин пішов. Ти, мабуть, прибув з Парижа, громадянине? заговорив Карантен, наближаючись до молодика з якоюсь зухвалою невимушеністю і водночас підвесливо компанійським виглядом, що, напевне, видався громадянинові дюга нестерпним. Авжеж, відповів він неприязно. І ти, мабуть, одержав якийсь чин в артилерії? Ні, громадянине, в морському флоті. А, то ти їдеш до Бреста? безтурботним тоном спитав карантен. Але молодий моряк, не бажаючи відповідати, швидко повернувся до нього спиною і невдовзі розвіяв приємне враження, Яке справила його зовнішність на Мадемуазель де Верней. З дитячою легковажністю він зацікавився сніданком, розпитував кухаря й господиню про способи приготування різних страв, дивувався з провінційних звичаїв, як справжній парижанин, вихоплений із своєї чарівної шкаралупки, виявляв гідливість пещеної модниці, одне слово, не показав жодної з тих рис своєї вдачі, про які. Промовляли його обличчя й манери. Корантен жалісливо посміхнувся, коли молодик скривився, покуштувавши найкращого нормандського Сидру. Фе. вигукнув він. Як ви можете це ковтати? Ви його п'єте чи їсте? Республіка справді має рацію, не довіряючи провінції. Де виноград збивають жердинами і крадькома підстрелюють на шляхах подорожніх. Глядіть, щоб нам до столу подали не каравку з цим зіллям, а добрячого, бордоського вина, білого і червоного. Та підіть, подивіться, чи добре натоплено на горі. Тутешні люди, як на мене, дуже відстали від цивілізації. О, Париж! Провадив він далі, зітхаючи, у всьому світі немає кращого міста. Який жаль, що його не можна узяти з собою в море. Ех ти, партачу, гукнув він до кухаря. Навіщо ти леш оцет у куряче фрікасе, коли маєш для цього лимони? А ви, хазяїчко, дали мені такі грубезні простирала. Що я за цілу ніч і очей не стулив. Потім він почав бавитися товстим ціпком, по хлопчачому старанно виконуючи вправи, бо ж ступінь майстерності й спритності в цьому мистецтві визначала більш чи менш почесне становище серед неймовірних. Оце за допомогою таких жевжиків республіка сподівається відновити свій морський флот. стиха мовив. Коронтен до господаря, пильно вдивляючись у його лице. Цей чоловічок? прошепотів моряк на вухо господині один із шпигунів Фуше. На його обличчі написано, що він з поліції. Ручуся, що пляма на його підборідді паризька грязюка. Але наскочила коса на камінь. У цю хвилину до кухні війшла якась дама. Молодий моряк кинувся до неї, усім своїм виглядом виявляючи глибоку пошану. Ідіть сюди, люба матусю. За вашої відсутності я тут завербував гостей. Гостей? перепитала вона. Яка легковажність? Це мадемуазель де Верней, сказав він стиха. — Мадемуазель де Верней загинула на Ешафоті після Савенейської битви. Вона прибула до Мена, щоб урятувати свого брата принца Лудонського. Гостро відповіла йому мати. Ви помиляєтесь, пані, лагідним тоном озвався до неї Корантен, підкреслюючи слово пані. Є дві мадемуазель де Верней. У вельможних родинах, звичайно, буває багато паростей. Незнайома, здивована такою безцеремонністю, аж відступила трохи назад, щоб краще розгледіти свого несподіваного співрозмовника. Вона втупила в нього свої жваві чорні очі, сповнені властивою жінкам глибокої проникливості, і, здавалось, намагалася. Розгадати, що саме спонукало його стверджувати існування другої мадемуазель де Верней. Водночас Корантен нишком вивчав зовнішність дами. Він рішуче відмовив їй у втіхах материнства, лишивши тільки радощі кохання і люб'язно заперечив щастя бути матір'ю двадцятирічного сина. Все в цій жінці викликало його захоплення. Сліпучо біла шкіра, дуги ще густих брів, майже непоріділі чорні вії і пишне волосся, що наче двоє чорних крил лежало над чолом, відтінюючи її розумне, моложаве обличчя. Легенькі зморшки на чолі зовсім не свідчили про прожиті довгі роки, а скоріше виказували бурхливі пристрасті, молодості. І якщо її пронизливі очі ледь пригасли, важко було сказати, що їх затуманило втома від подорожі чи надмірні втіхи. До того ж, Корантен помітив, що незнайома дама, закутана у плащ із англійської тканини, а фасон її, безперечно, закордонного капелюшка, не має нічого спільного з так званою грецькою модою, що на той час була панівною в Паризьких уборах. Карантен належав до породи людей, завжди схильних підозрювати щось лихе, швидше, ніж хороше, і в нього відразу виникли сумніви щодо благонадійності обох подорожніх. Незнайома дама, в свою чергу, так само швидко придивившись до карантена, повернулася до сина. Її багатозначна мінна досить виразно промовляла, хто цей дивак? Чи з нашого він табору? На ці мовчазні питання молодий моряк відповів своєю позою, поглядом і жестом руки: Клянуся, я нічогісінько не знаю, і він здається мені ще підозрілішим, ніж вам. Потім Полишивши матері самій розгадувати цю таємницю, він повернувся до господині й шепнув їй на ухо. Спробуйте дізнатися, що це за тип чи справді він супроводжує ту панну і чому? Отже, громадянине, сказала пані Дюга, дивлячись на карантена, ти певен, що мадемуазель де Верней існує? Вона існує у плоті й крові пані, так само, як і громадянин дюга Сен Сір. Незнайома дама чудово збагнула глибоку іронію, що таїлася в цій відповіді, і будь-яка інша жінка на її місці неабияк збентежилася б. Її син пильно глянув на карантена, але той з байдужим виглядом. Витяг свого годинника, наче й не підозрюючи, яке замішання викликала його відповідь. Занепокоєна пані Дю, да? Прагнучи негайно дізнатися, чи мала ця фраза якийсь підступний зміст, чи її кинули випадково, невимушеним тоном звернулася до карантена. Боже мій, які ненадійні ці дороги. Поблизу мортані на нас напали шуани. Мій син, ризикуючи життям, кинувся захищати мене, дві кулі пробили йому капелюха. Як пані, ви були в тій поштовій кареті, що її пограбували розбійники, хоч вона й мала охорону? Карета, в якій ми щойно приїхали сюди. Ви, напевне, її впізнаєте. Коли ми проїжджали через Мортань, нам сказали, що на діліжанс напали дві тисячі шуанів і що геть усі загинули навіть подорожні. Ось як пишеться історія. Безтурботним тоном і дурнуватим виглядом Корантен у цю хвилину скидався на завсідника маленького Прованса, коли той із сумом дізнається про брехливість важливої політичної новини. Гай гай, пані, провадив він, якщо подорожніх убивають так близько від Парижа, зміркуйте, наскільки небезпечні дороги в Британії. Сказати по правді, у мене немає бажання їхати далі, я краще повернуся до Парижа. Скажіть, мадемуазель де Верней молода й вродлива? звернулася дама до господині, вражена якоюсь раптовою думкою. Але саме в цю хвилину. Хазяїн оголосив, що сніданок на столі, перервавши цим розмову таку прикру для всіх трьох співбесідників. Молодий моряк запропонував руку матері з удаваною невимушеністю, що підтвердила підозріння карантена і, прямуючи до сходів, голосно сказав: Громадянине, якщо ти супроводиш громадянку Верней, і вона погодилась на пропозицію господаря, то ти не церемонься. Хоч він промовив ці слова недбалим і не вельми люб'язним тоном, карантен і собі рушив до сходів. Моряк стиснув лікоть дами й прошепотів, коли вже сім, вісім сходинок відділяли їх від парижанина. Ви бачите, на які безславні небезпеки наражають нас ваші необачні вчинки. Коли нас викриють, як ми зможемо вислизнути? І яку роль ви змушуєте мене грати? Усі троє увійшли до просторої кімнати. Не було потреби багато подорожувати по західній Франції, щоб зрозуміти, що господар, бажаючи з якнайбільшою пишнотою шанувати гостей, щедро виставив перед очі свої скарби. Стіл був накритий надзвичайно дбайливо. Жар добре натопленого каміна вигнав з кімнати вогкість, скатертина, серветки, стільці й посуд були не дуже брудні. Корантен помітив, що господар із шкури пнеться, вживаємо цього народного вислову, щоб догодити своїм гостям. Отже, подумав він, ці люди насправді не ті, кого вони вдають із себе. Юнак дуже спритно прикинувся дурником, але тепер я бачу, що в хитрощах він і переді мною не поступиться. Молодий моряк із матір'ю і Карантен чекали на Мадемуазель Де Верней. Господар пішов її запросити. Але гарненька мандрівниця не з'являлася. Вихованець політехнічної школи подумав, що вона маніриться і, наспівуючи, Порятуємо нашу державу, попрямував до кімнати Мадемуазель Де Верней, охоплений бажанням подолати її сумніви і повернутися разом із нею. Можливо, він хотів розвіяти свою підозру або випробувати на ній на цій незнайомій свою владу над жінками, якої прагне кожний чоловік, зустрівшись із красунею. Якщо це. Республіканець, сказав сам до себе Корантен, дивлячись услід молодикові, хай мене повісять. Так поводити плечима, може, тільки придворний. І якщо це його мати, подумав він, глянувши на пані Дюга, то я папа римський. До моїх рук потрапили шуани. Треба дізнатися, чи високого це льоту птахи. Невдовзі двері відчинились, і з'явився молодий моряк під руку з Мадемуазель де Верней. Він підвів її до столу із самозадоволеною галантністю. Минула година не була втрачена даремно для диявола. За допомогою Франсіни мадемуазель де Верней добре озброїлася. Її дорожній костюм був, мабуть, небезпечніший за бальну сукню. Його простота. Мала ту привабливість, яка походить від хисту жінки, гарної настільки, щоб зневажати прикраси, відвести одягу лиш другорядну роль. Елегантна зелена сукня і спенсер з брандебурами щільно облягала її постать, що не дуже пасувало молодій дівчині, але підкреслювала тонку талію, високі груди і зграбність рухів. Вона. Війшла усміхнена й привітна, що було природно для жінки, яка може показати між рожевими устами щільні рядочки прозорих, наче порцеляна, зубів, і дві ямки на свіжих, мов у дитини щічках. Тепер капелюшка, що ховав її обличчя, від поглядів молодого моряка, вона вільно могла вдатися до безлічі дрібних і начебто невинних способів, за допомогою яких Жінка вміє показати свою зграбну голівку і гарний вигін шиї, і викликати захоплення глядачів. Якась гармонія між манерами й вбранням дівчини надавали їй такого юного вигляду, що пані Дюга могла дати їй насилу двадцять років. Її чепурне вбрання свідчило про бажання подобатися, і це збудило надії в молодика. Але Мадемуазель Де Верней подякувала йому, ледь кивнувши головою і, навіть не глянувши на нього, відійшла вбік у своїй грайливій безтурботності, залишивши його ні в тих, ні в цих. Таку стриманість сторонні люди не могли вважати ані за обережність, ані за кокетування, вона здавалася байдужістю, справжньою чи удаваною. Вираз наївної щирості, якого молода мандрівниця надала своєму обличчі, зробив його непроникним. Вона не виявляла надміру когось полонити, здавалось, сама природа обдарувала її милими чарівними манерами, і вони вже вразили самолюбство молодого моряка. Трохи роздратований, він сів на своє місце за столом. Мадемуазель Де Верней узяла Франсіну за руку і приязно звернулась до пані Дюга. — Шановна пані, чи буде ваша ласка дозволити цій дівчині, скоріше моїй подрузі, ніж служниці, пообідати разом з нами? У наші бурхливі часи можна платити за відданість тільки своїм серцем, адже це єдине, що в нас іще залишилось. На цю останню фразу, сказану в голоса, пані Дюга відповіла легким церемонним реверансом, що показував, наскільки прикра була до неї зустріч з такою гарною жінкою. Нахилившись до сина, вона зашепотіла йому на вухо. А це так бурхливі часи, відданість, пані і служниця. Це не мадумазель де Верней, це. Дівка, яку послав фуше. Всі вже посідали до столу, коли мадемуазель де Верней помітила карантена. Він і далі уважно розглядав обох незнайомих, уже стурбованих його настирливими поглядами. Громадянине, звернулась вона до карантена, ти без сумніву надто добре вихований, щоб стежити отак за кожним моїм кроком. Пославши моїх батьків на ешафот, республіка не дала мені великодушного опікуна. Коли з нечуваної рицарської люб'язності ти супроводиш мене всупереч моїй волі. Тут вона зітхнула, я все ж таки не можу припустити, щоб твоє щедре піклування завдавало тобі стільки турбот. Я тут, у безпеці, можеш спокійно мене залишити. Вона кинула на нього пильний і презирливий погляд. Карантен, усе зрозумівши, стримав посмішку, що кривила кутики його лукавих уст, і шанобливо вклонився. Громадянко, мовив він, я завжди рада тобі скоряюся. Краса, єдина королева, який справжній республіканець охоче служить. Мадемузель Де Верней побачила. Що він виходить, і очі її спалахнули такою простодушною радістю. Вона глянула на Франсіну з такою красномовною і щасливою усмішкою, що пані Дюга, хоч і стала обережною від ревнощів, вже ладна була відкинути підозру, викликану красою Мадемуазель Деверней. Можливо, це справді мадуазель Деверней? Прошепотіла вона на вухо синові, а конвой, відповів їй молодик. Досада зробила його розважливим. Вона в полоні чи під захистом, друг чи ворог уряду. Пані Дюга кліпнула очима, немов на знак того, що вона обов'язково з'ясує цю таємницю. Однак зникнення карантена. Здавалося, зменшило недовіру моряка, його обличчя втратило суворий вираз, і він кидав на мадемуазель де Верней погляди, в яких палала непогамовна любов до жінок, а не полум'я шанобливої пристрасті, що зароджується в серці. Від цього дівчина стала обачніша і з усіма люб'язними словами зверталася тільки до пані Дюга. Молодий моряк сердився нишком. І з гіркої досади спробував теж удати байдужого. Мадемуазель де Верней ніби не помічала його витівок і трималася просто без соромливості і стримано без манірності. Отож ця зустріч двох людей, непризначених, як здавалося, до близького знайомства, не збудила в них великої симпатії. За столом запанувала навіть як то частенько буває певна ніяковість, вона зіпсувала ту втіху від спільної трапези, якої сподівались за хвилину перед тим мадемуазель Деверней і молодий моряк. Але жінки виявляють у товаристві такий бездоганний такт, дотримуючись найменших правил пристойності, так проникливо розуміють потаємні зв'язки і палке прагнення хвилювань. Що в подібних випадках завжди вміють зламати лід. Обидві прекрасні гості, не мов би їм набігла та сама думка, раптом почали невинно кипкувати із свого єдиного кавалера, змагаючись у жартах і дбайливій увазі, така єдність думок давала їм волю. Погляд або слово, що, вихопившись у хвилину збентеження, набувають глибокого змісту, Тепер ставали незначними. Отож за півгодини обидві жінки, поти відчуваючи себе ворогами, здавались найщирішими в світі приятельками. Молодий моряк піймав себе на тому, що сердиться на мадемуазель де Верней за її невимушені дотипи, так само, як і за її стриманість. Йому було страшенно прикро, і він насилу стримуючи глухий гнів, шкодував. Що вони снідають разом. Пані. звернулась мадумуазель де Верней до його матері, ваш син завжди такий сумний, як оце зараз. Я запитую себе, мадумуазель, відповів він, чого варте щастя, яке відразу зникає, таємниця мого смутку в гостроті моєї насолоди. Ах, які мадригали, мовила вона, сміючись, але вони більше пасують придворному, ніж вихованцеві політехнічної школи. Мій син лише висловив цілком природну думку, сказала пані Дюга, в неї були свої підстави приручити незнайому. Гляньте ж, веселіше, сказала мадемуазель Деверней, всміхаючись молодикові. Який же ви буваєте, коли плачете, якщо вас так засмучує те, що ви зволили назвати щастям? Ця усмішка і задирливий погляд, зламавши маску наївності на її обличчі, повернули молодикові надію, але, скоряючись своїй природі, що завжди надихає жінок робити надто багато або надто мало, мадемуазель де Верней. То наче прагнула заволодіти цим юнаком і кидала на нього погляд повний щедрих обіцянок кохання, то у відповідь на його галантні люб'язності обливала його холодом суворої цнотливості, Звичайний спосіб, яким жінки приховують свої справжні почуття. Лише в одну єдину мить, коли обоє гадали, що другий опустив очі, вони прочитали в очах справжні думки одне одного, але зразу ж пригасили полум'я цього погляду, що осяяло і схвилювало їхні серця. Збентежені тим, що сказали так багато єдиним поглядом, вони не наважувалися більше дивитись одне на одного. Мадемуазель де Верней, намагаючись розвіяти молодикові надії, Трималася з холодною вічливістю і, здавалось, навіть нетерпляче дожидала кінця сніданку. Мадемуазель, ви, певне, дуже страждали у в'язниці? спитала її пані Дюга. На жаль, так, пані, і мені здається, що я й досі там. А ваш конвой, мадемуазель, захищає вас чи стежить за вами? Республіка цінує вас чи підозрює? Мадемуазель де Верней інстинктивно відчула, як мала доброзичливості викликає вона в пані Дюга і розгубилась від цього запитання. Пані, відповіла вона, я сама не знаю, які в мене тепер стосунки з республікою. Може, ви змушуєте її тремтіти? мовив моряк, ледь іронічно. До таємниць, мадемуазель де Верней Слід ставитись з пошаною, зауважила пані Дюга. О, пані таємниці молодої дівчини, що знали в житті самі тільки нещастя, не вельми цікаві. А перший консул має, здається, чудові наміри, провадила пані Дюга далі розмову, у якій сподівалась вивідати те, що їй хотілося взнати. Кажуть, він збирається. Припинити чинність закону проти емігрантів. Це правда, пані, відповіла мадемуазель Де Верней, можливо, надто палко, але навіщо тоді ми піднімаємо вандею і британь? Навіщо розпалюємо пожежу у Франції? Ці відважні слова, в яких вчувався, наче докір самій собі, змусили моряка здригнутися. Він надзвичайно уважно подивився на Мадемуазель Де Верней, але не зміг прочитати на її обличчі ані ненависті, ані любові. Не змінилися в цю хвилину навіть ніжні його барви, що свідчили про чутливість тонкої шкіри. Це дивне створіння, до якого його вже поривали бурхливі бажання, збудило в ньому раптом непереборну цікавість. Пані, заговорила після паузи мадемуазель де Верней, ви їдете до Маєнни? Так, мадемуазель, відповів молодик, запитливо глянувши на неї. А знаєте, пані, мовила мадемуазель Де Верней, оскільки ваш син служить республіці? Вона вимовила ці слова байдужим тоном, але кинула на двох своїх співрозмовників один із тих потайних поглядів, що властиві тільки жінкам і дипломатам, то ви повинні стерегтися шуанів, закінчила вона. Вам не слід нехтувати охороною. Ми з вами майже стали попутниками, тож їдьмо разом до маєнни. Мати й син завагались і ніби радилися між собою поглядами. Я не знаю, мадемуазель відповів молодик, чи буде розважно признатися вам. Що дуже важливі справи вимагають нашої присутності цієї ночі в околицях фужера, і що ми не знаємо, як дістатися туди. Жінки, звичайно, такі великодушні, що мені було б соромно не довіряти вам, і все ж таки, додав він, перш ніж віддати себе у ваші руки, ми повинні принаймні знати, чи ми вийдемо з них цілі й здорові. Хто ви? Володарка чи рабиня свого республіканського конвою. Пробачте морякові за відвертість, але у вашому становищі я бачу багато неприродного. Ми живемо в такий час, пане, коли все, що відбувається навколо нас, неприродне. Повірте мені, ви без вагань можете прийняти мою пропозицію. А головне, додала вона, підкреслюючи ці слова. Не бійтеся ніякої зради. Пропозицію щиро зробила вам людина, далека від політичних пристрастей. Такій подорожі ми не уникнемо небезпеки, мовив він і лукавим поглядом надав тонкого змісту цій банальній відповіді. Чого ж ви боїтеся? спитала вона з глузливою посмішкою. Я не бачу ніякої небезпеки, ні для кого. Невже це каже та сама жінка, що поглядом, здавалося, поділяла мої бажання? запитував себе молодий моряк. А який тон? Вона хоче затягти мене в пастку. В цю мить, мов зловісне попередження, пролунав дзвінкий, пронизливий крик сови, і то зовсім поруч, ніби вона сиділа на вершечку димаря. Що це? Запитала мадумуазель Де Верней, наша подорож не буде щаслива? Це погана прикмета. Але чому це сова кричить серед білого дня? сказала вона здивовано. Іноді таке трапляється, холодно відповів моряк. Мадуазель, провадив він, може, ми принесемо вам нещастя? Адже саме це тільки но спало вам на думку ми не поїдемо з вами. Тон цих слів, спокійний і стриманий, здивував де Верней. Пане, мовила вона гордовито, як справжня аристократка, я далека від того, щоб вас приневолювати. Збережемо ту крихту свободи, яку залишила нам республіка. Якби пані була сама. Тоді я наполягало б. В коридорі почулися важкі солдатські кроки, і невдовзі у двері просунулося насуплене обличчя командира Юло. Ідіть сюди, полковнику, сказав, усміхаючись, Мадемуазель Деверней і показала йому рукою на стілець поруч себе. Поговоримо про державні справи, коли це конче потрібно. Але ж усміхніться. Що з вами? Чи не з'явились шугани? Командир, помітивши молодого моряка, застиг на місці і пильно дивився на нього. Матусю бажаєте ще шматочок зайчатини? «Мадемуазель, ви нічого не їсте, казав молодик, упадаючи коло гостей. Але подив Юло настороженість мадумуазель Деверней, Мали в собі щось настільки серйозне, що було небезпечно нехтувати цим. А що, командире, хіба ти мене знаєш? різко спитав молодик. Можливо, відповів республіканець. Справді я бачив тебе, здається, коли ти приходив до школи. Я зроду не ходив по школах, гостро відказав командир. А ти з якої школи? З політехнічної. Так так, з тієї казарми, де виховують вояків у дортуарах, пробурмотів командир, що мав непереможну відразу до офіцерів, вихованців цього вченого розсадника. А в яких військах ти служиш? У флоті? Он як. мовив Юло із глузливим сміхом. Чи багато знаєш ти учнів цієї школи, що служать у флоті з політехнічної школи, мовив він значущо, виходять тільки артилерійські офіцери та офіцери інженерних військ. Молодик нітрохи не збентежився. Для мене зробили виняток, зважаючи на моє ім'я, відповів він. В нашій родині геть усі були моряками. Ага, мовив юло. Яке ж твоє прізвище громадянине? Дюга сенсір. То, виходить, тебе не вбито в мортані. О, він мало не загинув. квапливо заговорила пані Дюга. — Мій син дістав дві кулі. А документи в тебе є? спитав юло, не слухаючи пані Дюга. Ви що, хочете їх перевірити? зухвало запитав моряк. Насмішкуватий погляд його голубих очей зупинявся по черзі то на похмурому обличчі командира, то на личку Мадемуазель де Верней. А ти, сосунець, часом не збираєшся мені перечити? Давай сюди документи, а ні, то ходімо. Ну, ну, чоловіче, добрий. Я не якийсь там дурень. З якої речі я маю тобі відповідати? Хто ти такий? Командувач військ департаменту, відповів Юло. «О, тоді я можу попасти в халепу. Мене схоплять зі зброєю в руках. І він простяг командирові склянку Бордо. Я не хочу пити, мовив Юло. Швидше давай папери свої. Цю мить на вулиці забряжчала зброя і загупотіли кроки кількох солдатів. Юло підійшов до вікна, вираз цілковитого вдоволення на його обличчі змусив мадемуазель де Верней здригнутися. Цей знак прихильності підбадьорив молодого моряка, його лице стало холодним і гордовитим. Порившись у кишені, він витяг елегантний гаманець і простяг командирові документи. Юло почав поволі їх читати, порівнюючи зазначені в паспорті особисті прикмети з обличчям підозрілого подорожнього. Під час цього іспиту знову пролунав совиний крик, але цього разу в ньому неважко було розрізнити звуки інтонації людського голосу. Командир з глузливим виглядом повернув документи молодикові. Все це добре, чудово, мовив він, але все ж таки ходімо зі мною до округу. Не подобається мені ця музика. Навіщо ви ведете його до округу? схвильовано спитала мадемуазель Де Верней. Дівчинко, сказав командир, і обличчя його скривилося в звичайній гримасі, це вас не обходить. Роздратоване тоном і словами старого вояки, а найбільше приниженням, завданим їй перед чоловіком, якому вона подобалась, Мадемуазель Де Верней підвелася, одразу скинувши маску наївної скромності, вона вся зашарілася, очі заблищали. Скажіть, документи цієї людини задовольняють усім вибогам закону? спитала вона лагідно, але тремтячим голосом. Формально так. Відповів насмішкувато юло. Гаразд. Так от я хочу, щоб ви формально дали йому спокій, мовила вона. Ви боїтеся, щоб він не втік? Але ви будете його конвоювати, як і мене, до маєнни. Він поїде в поштовій кареті разом зі своєю матір'ю. Не заперечуйте, я так хочу. Ну, що? додала вона, помітивши, що юло. Дозволив собі скривитися. Ви все ще вважаєте його за підозрілого? Так за дуже непевного. Що ви хочете з ним зробити? Нічогісінько, тільки трохи охолодити свинцем голову цьому шалихвосту, відповів глузливо командир. Ви жартуєте, полковнику. вигукнула мадуазель Де Верней. Ходімо, друзяко, кивнувши головою морякові, сказав Юло та швидше. Почувши зухвалу мову Юло, мадемуазель де Верней раптом заспокоїлася і посміхнулась. Ані кроку, сказала вона молодикові, немов захищаючи його повним гідності жестом. Яка ж гарна. шепнув моряк на вухо матері, і та насупила брови. Досада й безліч бурхливих, але придушених почуттів надали в цю мить нової краси обличчю Парижанки. Франсіна, пані Дюга, її син підвелися. Мадемуазель де Верней швидко стала між ними й командиром, що зневажливо посміхався, і швидко розстебнула дві петельки на своєму спенсері діючи в тому засліпленні, що охоплює жінок, коли вражене їхнє самолюбство, а заразом нетерпеливлячись показати свою владу, як дитина, що прагне випробувати нову іграшку, вона вихопила за корсажа і простягла командирові розпечатаного листа. Читайте, мовила вона, ущіпливо всміхаючись. Вона повернулася до моряка, і в сп'янінні від перемоги послали йому лукавий і закоханий погляд. В обох збуджені обличчя проясніли й розчервонілися від радості, а в душі знялася хвиля суперечливих почуттів. Пані Дюга відразу збагнула, що великодушність мадемуазель де Верней викликана скоріше любов'ю, ніж милосердям, і вона не помилилась. Вродлива мандрівниця спаленіла й скромно опустила очі, вгадавши, що промовляв цей жіночий погляд. Та за мить вона гордо підвела голову перед цим грізним обвинуваченням і з викликом глянула на всіх. Приголомшений командир повернув їй підписаного міністрами листа, де наказувалося всім представникам влади коритися в усьому. Цій загадковій особі. Потім він витяг із спіхав свою шпагу, зламав її на коліні і шпурнув уламки на підлогу. Мадемуазель, ви напевно добре знаєте, як ви маєте чинити, але в республіканці є свої переконання і своя гордість, сказав Юло. Я не можу служити там, де командують красуні. Цього ж вечора перший консул одержить мій рапорт про відставку, а вам, хай, скоряються інші. Не юло. Я зупиняюсь там, де перестаю розуміти, особливо коли я повинен розуміти. На хвилину запала тиша. Її перервала молода парижанка. Вона підійшла до командира. Простягла йому руку й мовила, полковнику, хоч ви й запустили бороду, можете мене поцілувати. Ви справжній чоловік. Я пишаюсь цим, мадемуазель», відповів він, дещо незграбно цілуючи руку цієї дивної дівчини. А ти, голубе, додав він, погрожуючи пальцем молодикові. Ти легко відбувся. Командире, відповів той, сміючись, час уже припинити жарти. І якщо ти хочеш, я піду з тобою до округа. І підеш туди разом із своїм свистуном невидимкою, плазуй по землі. Плазуй по землі? А хто це такий? запитав моряк із щирим подивом. Хіба ж за вікном не свистіли щойно? Ну, то й що? відказав молодик. Скажи мені, що спільного між мною і цим посвистом. Я подумав, що... що це сповіщають про свій прихід солдати, яких ти, певно, викликав для того, щоб заарештувати мене? Ти справді так подумав? Господи, звичайно. Але випий же свою склянку Бордо. Воно чудове. Щирий подив моряка надзвичайна невимушеність його поводження, молоде його обличчя, яке старанно завите біляве волосся робило таким юним, збивали командира з пантелику і викликали безліч підозрінь. Помітивши, що пані Дюга ніби намагається розгадати таємницю поглядів, які її син киде на мадемуазель де Верней, він раптом спитав її, скільки вам років, громадянко? Ой Леле, закони нашої республіки робляться такі жорстокі, пане офіцер. Мені вже тридцять вісім. Хай мене розстріляють, коли я цьому вірю. Плазуй по землі тут, це він свистів. Ви переодягнені Шуани. Побий мене грім. Я не кажу оточити заїзд і все обшукати. В цю мить на дворі почувся уриваний посвист, подібний до того, що вони чули раніше. Командир замовк і кинувся до дверей. На щастя, присутніх, бо не помітив, як зблігла пані Дюга, почувши його загрозу. Юло побачив, що то свистить візничий, запрягаючи коней в карету. І відкинув свою підозру. Настільки неймовірним здалося йому, щоб шуани опинились у центрі Алансона. Він повернувся зніяковілий. Я йому вибачаю, але прийде час, і він дорого заплатить за ту хвилину, яку він змусив нас тут пережити, суворо сказала пані Дюга на вухо синові в ту мить, коли Юло входив до кімнати. Збентежене обличчя мужнього офіцера виказувало боротьбу, що точилася в його серці між суворим обов'язком і природженою добрістю. Вигляд у нього був і досі похмурий. Можливо, він відчував, що припустився помилки, та все таки він узяв склянку Бордо і сказав: Пробач мені, товаришу, але твоя школа посилає до армії. Таких молодих офіцерів, а в розбійників є, певно, ще молодші, сміючись, додав удаваний моряк. За кого ж ви вважали мого сина? спитала пані дюга. За молодця ватажка шуанів івандейців, посланого лондонським урядом. Насправді його звати Маркіс де Монторан. Командир знову пильно глянув на своїх підозрілих співрозмовників, які перезирнулись між собою з тим особливим виразом, що його не бирають обличчя пихатих невігласів. Його влучно передав би такий діалог. Ти розумієш, в чому річ? Ні, а ти нічогісінько не розумів. Що ж він там базікає? Він марить. Потім образливий, глузливий сміх дурнів, що вважають себе переможцями. Тільки одна франсіна, що до найневловніших відтінків вивчила юне обличчя своєї господині, помітила, як вона змінилася на виду і неначе закам'яніла, почувши ім'я рояліського ватажка. Зовсім спантеличений юло. Підібрав з підлоги уламки своєї шпаги і глянув на мадемуазель де Верней. Її нестримний запал зворушив його. Щодо вас, мадемуазель, — мовив він, я не зрікаюся своїх слів, і завтра уламки моєї шпаги будуть у Бонапарта, коли тільки. Ах, яке мені діло до Бонапарта, до вашої республіки, до шуанів, короля і молодця! Вигукнула вона, невдало маскуючи гарячковість поганого тону. Чи то від якоїсь невідомої примхи чи пристрасті на обличчі її грали яскраві кольори, і було видно, що для цієї дівчини весь світ нічого не вартий з тієї хвилини, коли її погляд у ньому привабило одне єдине створіння. Та раптом до неї знову повернувся Вимушений спокій. Вона відчула, наче натхненний актор, скеровані на неї звідусіль погляди. Командир рвучко підвівся і вийшов. Схвильована й стривожена, Мадемуазель де Верней вибігла услід за ним, зупинила його в коридорі і спитала урочисто. Ви справді мали серйозні підстави підозрювати, що цей моряк молодець? — Обий мене грім, мадемуазель. — Той пішак, що вас супроводить верхи, прийшов до мене попередити, що подорожніх і поштаря вбили Шуани. Це я вже знав, але я не знав прізвищ цих подорожніх. Виявляється, їх звали Дюга Сен Сір. О, якщо сюди вплутався карантен. То мене вже ніщо не дивує, вигукнула вона з огидою. Командир пішов, не наважившись глянути на Мадемуазель Верней. небезпечна її краса вже бентежила його серце. Якби я залишився на дві хвилини довше, то зробив би дурницю. Знову взяв би свою шпагу й погодився б її охороняти, сказав він сам до себе, спускаючися сходами. Помітивши, що молодий моряк не відриває погляду від дверей, якими тільки но вийшла мадемуазель Де Верней, пані Дюга зашепотіло йому на вухо. Завжди те саме. Ви загинете не інакше, як через жінку. Якась лялька змусила вас геть усе забути. Навіщо ви дозволили, щоб вона снідала з нами? І яка це вадума зель де Верней, коли вона погоджується снідати з незнайомими людьми, коли її охороняють сині, і вона їх обеззброює, тицнувши їм листа, захованого на грудях, мов любовна цидулка? Це одна з тих паскуд, за допомогою яких Фуше хоче вас захопити. А того листа, що вона показувала, дали їй для того, щоб сині допомагали цій дівці плести проти вас інтриги. Пані великодушність цієї дівчини спростовує ваші здогади. мовив він таким їдким тоном, що вколов її в самісеньке серце і змусив збліднути. Не забувайте, будь ласка. Що нас зв'язують тільки інтереси короля. Ви бачили шарета біля своїх ніг, хіба після того світ не спорожнів для вас? Хіба ви живете тепер не заради того, щоб за нього помститися? Дама стояла в задумі, наче людина, що бачить з берега, як тонуть у морі всі її скарби? І від цього ще палкіше жадає повернути собі втрачені багатства. Увійшла Бадуазель Де Верней, моряк обмінявся з нею усмішкою і ніжно насмішкуватим поглядом. Хоч яким непевним здавалось їм майбутнє, хоч яке скоро минуще було їхнє єднання, тим більше тішили їх пророцтва надії. Цей швидкий погляд перехопила проникливим оком пані Дюга, і вона його зрозуміла. Чоло її ледь спохмурніло, а обличчя не могло цілком приховати ревнивих думок. Франсіна спостерігала цю жінку. Вона бачила, як заблищали її очі, зашарілися щоки, і дівчині здалося, ніби пекельна лють, відбиток жахливої внутрішньої бурі. Спалахнула на її обличчі. Але цей вираз промайнув швидше за блискавицю, за смертельну мить, і пані Дюга знов набрала свого звичайного, життєрадісного вигляду, такого самоупевненого, що Франсіна подумала, все це їй привиділося. І все ж таки, збагнувши вдачу цієї жінки, принаймні таку саму невгамовну, як і в Мадумуазель де Верней. Вона здригнулася, уявивши собі можливе жахливе зіткнення двох подібних натур. Вона аж стрепенулася, побачивши, що мадемуазель де Верней підійшла до молодого офіцера і, кинувши на нього палкий сп'янілий погляд, узяла за обидві руки і кокетливо лукавим жестом повернула його лице до світла. А тепер признайтесь мені, мовила вона. Намагаючись прочитати правду в його очах, ви не громадянин Дю Га Сенсір. А що ви, мадемуазель? Але ж громадянина Дюга і його матір було позавчора вбито. Я дуже сумую з цього приводу, відказав він, усміхаючись. Та хоч би там що, а я вам незвичайно зобов'язаний. Я назавжди збережу почуття глибокої подяки до вас і хотів би мати можливість вам її засвідчити. Я гадала, що врятувала емігранта, але ви мені більше до вподоби як республіканець. Ці слова, злетівши, наче ненароком з її уст, збентежили саму дівчину. Вона спаленіла і весь її вигляд. Промовляв лише про чарівну наївність почуття. Легким порухом вона випустила руки молодого офіцера, не тому, що засоромилась, несвідомо потиснувши їх, а під впливом якоїсь думки, яка важким тягарем лягла їй на серце. А він стояв перед нею сп'янілий від надії. Дівчина, наче розсердилась раптом на себе за своє. Вільне поводження, можливо, й цілком дозволене у випадкових подорожніх зустрічах. Вона прибрала церемонного вигляду і, вклонившись обом своїм супутникам, зникла разом з Франциною. Війшовши до їхньої кімнати, Франсіна, заломивши в розпачі руки, глянула на свою господиню. О, марі, чого тільки не сталося. За такий короткий час, мовила вона, тільки з вами можу траплятися такі історії. Мадемуазель Де Верней стрепенулася і кинулася їй на шию. Це справжнє життя. Я почуваю себе на небі. А може, в пеклі? заперечила Франсіна. — Хай буде в пеклі. Весело вигукнула мадемуазель Де Верней. Дай мені руку. Послухай, як б'ється серце. Я не мов у гарячці. Тепер цілий світ для мене ніщо. Безліч разів бачила я цього юнака в своїх мріях, яке прекрасне у нього обличчя, який блискучий погляд. Та чи покохає він вас? сумно спитала простодушна селянка, і обличчя її посмутніло. І ти питаєш про це? сказала мадемуазель Верней. Скажи лишень, Франсіна, додала вона напівжартома напівсерйозно. Це було б дуже важко. Та ні. Але чи кохатиме він вас до віку? — мовила Франсіна, усміхаючись. Хвилинку вони дивились одна на одну збентежені. Франсіна дивувалася із свого несподіваного життєвого досвіду. Марі вперше побачила. Щасливе майбутнє в коханні. Вона немов нахилилася над прірвою, прислухаючись до гуркоту каменя, безтурботно кинутого туди, щоб вимряти глибину безодні. Е, то вже моя справа. вигукнула мадемуазель де Верней, супроводжуючи свої слова жестом завзятого гравця. Я ніколи не співчуватиму зрадженій жінці. Вона сама винна в тому, що її покинули. Чоловіка, що віддав мені своє серце, я зумію зберегти живого чи мертвого. Помовчувши трохи, вона додала здивовано. Але звідки в тебе такий досвід, Франсіно? — Панночко, — хутко мовила дівчина, я чую кроки в коридорі. Ні, це не він. вигукнула Марі, прислухаючись. То он, як ти відповідаєш на моє запитання, додала вона. Розумію. Ну, що ж, я почекаю щирої відповіді або розгадаю тебе. Франсіна не помилилась. У двері тричі постукали, перервавши їхню розмову. Почувши запрошення Марі, до кімнати увійшов капітан Мерль. Вклонившись по військовому, Мадемуазель Деверней капітан наважився кинути на неї захоплений погляд, і засліплений її красою так розгубився, що спромігся сказати тільки. Мадемуазель, я прибув у ваше розпорядження. Отже, тепер ви стали моїм захисником, бо ж командир півбригади подав у відставку. Адже так зветься ваша частина. Мене послав мій безпосередній начальник майор Жерар. Видно, ваш командир дуже боїться мене? спитала вона. Прошу пробачення, мадемуазель, Юло не боїться, але, бачите, жінки для нього ніщо, і йому прикро коритися генералові у Чепчику. Проте... Заперечила мадемуазель Де Верней, його обов'язок виконувати накази своїх начальників. Я шаную субординацію, попереджаю вас і не люблю, коли мені чинять опір. О, це було б нелегко. Розпочнімо нараду, провадила далі мадемуазель де Верней. У вас тут свіжі загони. Вони супроводжуватимуть мене до. «Маєнни, я повинна туди прибути сьогодні ввечері. Чи знайдемо ми там нових солдатів, щоб їхати далі не зупиняючись? Шуани не знають про нашу маленьку експедицію. Подорожуючи вночі, ми наражаємо, звичайно, на небезпеку, коли нам зустрінуться шуани в такій кількості, що наважаться нас атакувати. Як, на вашу думку, це можливо? Так, мадемуазель. а яка дорога між маєнною і фужером? Важка. Безперестанку то піднімаєшся нагору, то спускаєшся. Цей край створений тільки для білок. Рушаймо, рушаймо, сказала вона. А що виїжджаючи за лансонами нічим не ризикуємо, то ви йдіть вперед, ми вас доженемо. Можна подумати. Що вона вже десять років має звання командира, подумав Мерль, виходячи. Юло помиляється ця дівчина не з тих, що заробляє собі ренту на перині. Сто чортів. Якщо капітан Мерль хоче стати майором, я не раджу йому вважати святого Михаїла за диявола. Поки мадумуазель Деверней Верней радилась із капітаном, Францина вийшла з кімнати подивитись крізь вікно в коридорі на те місце у дворі, куди від самого прибуття до заїзду її поривала непереборна цікавість. Вона вдивлялась у купу соломи в стайні так пильно, наче молилася перед образом Божої Матері. Раптом вона помітила пані Дюга. Обережно, як кішка, що боїться забруднити свої лапки, вона пробиралась туди, де ховався плазуй по землі. Побачивши пані Дюга, Шуан підвівся, вся його постать виказувала найглибшу пошану. Ця дивна зустріч розпалила цікавість Франсіни. вона. Вибігла на двір, прослизнула уздовж стіни непомітно для пані Дюга і сховалася за дверима стайні. Вона йшла навшпиньках, затамувавши дух, ступаючи зовсім нечутно, і їй вдалося наблизитися до плазу й по землі, не привернувши його уваги. Якщо ти про все розвідаєш, і виявиться, що вона. Привласнила чуже ім'я то вбий її без жалю, як скаженого собаку. Гаразд, відповів плазуй по землі. Жінка пішла. Шуан знову натягнув на голову свій червоний шерстяний ковпак і стояв спантиличений, шкрябаючи за вухом, коли раптом, мов якимись чарами, перед ним стала Франсіна. Свята Анна Орейська. вигукнув він, упустив свій батіг і застиг у захваті, склавши руки, як на молитву. Блідий рум'янець забарвив його неоковирне обличчя, очі заблищали, немов діаманти, загублені в багні. Невже це справді котенова дівка? спитав він глухим голосом, чутним лише їй самій. Яка ви ловкенька, додав він після короткої мовчанки. Трохи дивне слово «ловкий», ловка вживається в місцевих говірках, як найвищий ступінь прикметника, закохані визначають ним поєднання краси й багатого вбрання. Я не наважуся торкнутися до вас, провадив плазуй по землі. Простягаючи однак до Франсіни свою величезну руку, наче не міряючись зважити на долоні товстий золотий ланцюжок, що оповивав її шию, і спускався до пояса. І ви вчините добре, П'єре, відповіла Франсіна, керуючись інстинктом, що обертає жінку на деспота, коли її не пригнічують. Дівчина гордовита. Відступила на крок, втішаючись подивом Шуана, проте різкість своїх слів пом'якшила ніжним поглядом. Знову, наблизившись до нього, вона спитала П'єре, ця дама казала тобі про молоду панну, котрій я служу? Правда? Плазуй по землі мовчав, на обличчі його, немов боролись ясний світанок. І з похмурим присмерком. Він поглядав то на Франсіну, то на здоровенний батіг, якого він випустив з рук, то на золотий ланцюжок, що, здавалось, вабив Шуана не менше, ніж гарненьке личко бретонки. Потім, наче прагнучи покласти край своїй розгубленості, він підняв із землі батіг і завмер на місці. Ох, неважко здогадатися, що ця жінка наказала тобі вбити, мою господиню, сказала Франсіна. Вона знала мовчазну відданість Шуана і хотіла подолати його вагання. Плазуй по землі, значуще кивнув головою. Котенова дівка зрозуміла цю відповідь. Так от, П'єре, затям собі, коли з нею трапиться, Хоч найменше лихо, коли хоч одна волосинка впаде з її голови, ми бачимося з тобою тут востаннє, і розлучаємось навіки, бо я буду в раю, а ти ти підеш до пекла. Причинні, з яких церква в давнину урочисто виганяла диявола, напевно, були не такі ошелешені, як «Плазуй по землі. Коли він слухав це віщування, виголошене з глибокою вірою, що надавало йому цілковитої доконечності, його погляд спочатку сповнений суворої ніжності, що невдовзі поступилося фанатизмові, такому ж вимогливому, як і любов, став лютим, коли Шуан помітив владний вигляд невинної коханої, яку колись собі обрав. Франсіна по своєму витлумачила мовчання Шуана. Отже ти нічого не хочеш зробити для мене? спитала вона докірливо. Шуан відповів на ці слова поглядом, чорнішим за Воронове крило. А ти вільна? буркнув він. Хіба ж інакше була б я тут? відповіла вона обурено. А от ти. Що ти тут робиш? Ти знову злигався з шуганами? Ти гасаєш по дорогах, мов скажений звір, шукаючи, кого б покусати. О, Пєре, якби ти мав розум, ти пішов би зі мною. Ця гарна панночка, не буду перед тобою критися. Колись виховувалася в нашій родині, і тепер вона дбає про мене. Я маю двісті ліврів на рік. Певного прибутку. Та ще панночка купила для мене за п'ятсот екю будинок у мого дядька тома, і я сама назбирала дві тисячі ліврів. Та ні Франсісина усмішка, ні перелік її скарбів не вплинули на плазу й по землі, його лице залишалось непроникним. Ректори наказали братися до зброї. Нарешті відповів він. За кожного вбитого синього дістаєш відпущення гріхів. Але сині можуть тебе вбити. У відповідь він махнув рукою, наче шкодуючи з мізерності такої жертви богові й королю. А що ж я тоді робитиму? скрушно мовила дівчина. Плазуй по землі, отетеріло глянув на Франсіну, Очі його немов ширше розплющилися, він змахнув дві сльозини, що скотились по його волохатих щоках на козячу шкуру, в яку він був закутаний, а з грудей його вихопився глухий стогін. Свята Анно Орейська. Оце й все, що ти можеш мені сказати, по сімох роках розлуки. Ти дуже змінився, П'єр. Я люблю тебе, як і раніше, різким тоном промовив Шуан. Ні. шепнула вона йому на вухо. У тебе на першому місці король. Якщо ти дивитимешся на мене отак, я піду, сказав він. Що ж, прощавай? сумно сказала вона. Прощавай. повторив Плазуй по землі. Він схопив Франсіну за руку, міцно її поцілував, тоді. Перехрестився і кинувся до стайні, немов собака, що вкрав кістку. Хапай коровай. мовив він до свого товариша. Я тут не бачу нічогісінько. Де твоя тавлинка? Ох, матері його ковініка! а ланцюжок добрячий, казав хапай коровай, риючись у кишені, пришитій під козячою шкурою. Він простяг Плазуй по землі маленьку конусовидну тавлинку, з бичачого рогу, куди бретонці насипають дрібний тютюн, вони самі труть його в довгі зимові вечори. Шуан наставив жменю, піднявши великий палець, як це роблять інваліди, відміряючи собі понюх тютюну, і сильно труснув тавлинку, з якої хапай коровай, уже відкрутив гострий ковпачок. Дрібненький пилок поволі сипався із маленької дірочки на кінчику цієї бретонської табакерки. Плазуй по землі, сім чи вісім разів мовчки проробив цю процедуру, немов тютюновий пил мав силу змінити напрям його думок. Раптом він безнадійно махнув рукою, кинув табакерку хапай короваю і намацав у соломі схований там карабін. Сім або вісім. Понюшок підряд. Це вже занадто. пробурмотів скупенький хапай коровай. Рушаймо. вигукнув плазуй по землі хрипким голосом маємо справу. Щось із тридцяти рошуанів. Вони дрімали під яслами і в соломі, підвели голови, побачили над собою плазуй по землі, і за хвилину. Вся зграя вибігла через двері, що виходили в садок, звідки можна було вибратися в поле. Коли Франсіна вийшла зі стайні, перед ганком стояла поштова карета. Мадемуазель Де Верней і двоє її супутників уже сиділи там. Бритонка здригнулася, побачивши в глибині карети поруч своєї господині жінку, яка тільки що наказала її вбити. Підозрілий молодик вмостився навпроти Марі, і тільки но Франсіна пробралася на своє місце, важкий Ридван рушив, і коні побігли клусом. Сонце розігнало сірі осінні хмари, і якимсь молодим, святковим сяйвом звеселило сумні поля. Такі випадкові переміни на небі, закохані частенько, вважають за щасливу прикмету. Франсіну дивувала мовчанка, що зразу запанувала в кареті. Азель де Верней знову прибрала холодного вигляду і сиділа, опустивши очі, ледь схиливши голову і сховавши руки під плащем. Коли вона й підводила очі, то лише для того, щоб глянути на краєвиди, що, немов кружляючи, швидко пробігали за вікном карети. Певна, що нею милуються, вона наче зрікалася цього захвату, але удавана її байдужість свідчила скоріше про кокетство, ніж про щирість. Зворушлива чистота, що надає такої гармонії різноманітним виразам обличчя, в яких розкривається слабка жіноча душа, здавалося, не могла прикрасити своїми чарами це створіння, чия вразливість прирікала його на любовні бурі. Сповнений приємних відчувань, які звичайно охоплюють людину на початку любовної пригоди, незнайомець іще не дошукувався причини протиріччя між кокетуванням і екзальтованістю цієї дивної дівчини. Хіба ж ця роблена простодушність не дозволяла йому милуватися до схочу личком, однаково принадним і в хвилину спокою, і в хвилину збудження? Ми ніколи не засуджуємо джерела нашої втіхи. Їдучи в кареті, гарній жінці нелегко уникнути поглядів своїх супутників, їхні очі раз у раз зупиняються на ній, немов шукаючи розваги в нудній подорожі. Отож, щасливий з можливості задовольнити жадобу нової пристрасті, і з того, що дівчина не ухиляється. Від його поглядів і не ображається на їхню настирливість, молодий офіцер втішався, вивчаючи чисті чарівні риси її обличчя воно було для нього, наче картина. Інколи мінливе світло відтінювало рожеву прозорість ніздрів і дві тонкі лінії, що з'єднували ніс із верхньою губою, Іноді... Бліде сонячне проміння підкреслювало всі відтінки шкіри, перламутривий під очима й навколо уст, рожевий на щоках, матово білий на скронях і на шиї. Він милувався грою світла й тіні від чорних кучерів, що обльомовували чоло, не даючи обличчю якоїсь швидкоплинної чарівності, адже в жінки все таке мінливе. Її краса сьогодні частенько вже не та, що була вчора, можливо, на щастя для неї. Удавений моряк, перебуваючи ще в тому віці, коли чоловік знаходить насолоду в дрібничках, таких важливих у коханні, спостерігав сп'янілий від щастя, як тріпочуть її повіки, як від дихання спокусливо здіймаються під корсажем груди, іноді Послухавшись примхливої думки, він стежив, як зі зміною виразу її очей, відповідно міняється ледь вловима гримаска губів. Кожний жест, кожний порух відкривали йому душу цієї дівчини, нову рису її вдачі. Коли від якоїсь думки жвавішали рухливі риси її обличчя, коли раптом на щоках рум'янець або все лице світилося усмішкою, він відчував невимовну насолоду, намагаючись розгадати таємницю цієї загадкової жінки. Все в ній було пасткою для душі, пасткою для почуттів. Одне слово, мовчанка, аж ніяк не ставши на заваді взаєморозумінню сердець, ще більше єднала думки. Зустрівшись кілька разів очима з погляду молодого моряка, Марі відчула, що мовчати далі небезпечно, і тоді вона звернулась до пані Дюга з незначним питанням, щоб зав'язати розмову, але не змогла обминути в ній її сина. Пані, мовила вона, як це ви наважились віддати свого сина у флот? Адже цим ви прирекли себе на повсякчасні турботи. Така доля всіх жінок, Азель, всіх матерів, хочу я сказати, завжди тремтіти за життя тих, хто їм найдорожчий. Ваш син дуже схожий на вас. Ви так гадаєте, мадумуазель? Це невинне визнання її віку, проголошеного самою пані Дюга. Викликало посмішку молодика і новий напад досади в його названої матері. Ненависть цієї жінки зростала з кожним палким поглядом, що його кидав її син на Марі, і мовчанка й розмова однаково розпалювали в ній несамовиту лють, приховану найлюб'язнішим поводженням. Ви помиляєтесь, мадумуазель. Мовив молодик, моряки не більш ризикують життям, ніж інші військові. А жінкам не слід ненавидіти флот. Хіба ми, моряки, не маємо величезної переваги перед наземними військами? Адже ми зберігаємо вірність своїм коханим. О, вимушену вірність. вигукнула, сміючись, Мадемуазель де Верней. Але все ж таки вірність. Озвалась пані Дюга доволі похмур. Розмова пожвавішала, зійшовши на теми, цікаві тільки трьом нашим подорожнім. Бо в подібних обставинах розумні люди надають навіть банальним фразам нового змісту, але зовні легковажна розмова, де кожний із чужих між собою людей намагався якомога більше дізнатися про іншого. Приховувала справжні бажання наміри й пристрасті, що хвилювали співрозмовників. Проникливість та дотепність Марі, яка весь час була насторожі, упевнила пані Дюга, що тільки наклеп і зрада дадуть їй перемогу над суперницею, небезпечною як своїм розумом, так і красою. Подорожні наздогнали конвой, і карета поїхала. Повільніше. Побачивши, що попереду шлях здіймається довгим узвозом, молодий моряк запропонував мадемуазель де Верней пройтися пішки. Привітна гречність, гарні манери молодика спонукали парижанку дати згоду, і це йому полестило. А ви, пані, не приєднаєтесь до нас? звернулася дівчина до пані Дюга. Не хочете також прогулятись? Ото кокетка, буркнула пані, виходячи з карети. Марій і молодик пішли поруч, але не під руку. Моряк, охоплений палкими бажаннями, прагнув подолати стриманість, яку їм протиставляли, бо вважав її за нещиру. Він сподівався домогтися свого жартівливою розмовою. І вдався до чисто французької люб'язності, дотипів, іноді легковажних, іноді серйозних або глузливих, але завжди рицарських, що відзначали видатних представників вигнаної аристократії. Та лукава парижанка так дотепно висміяла молодого республіканця, так зневажливо дорікнула його за фривольність. Віддаючи перевагу високим благородним думкам, які мимоволі вихоплювалися в незнайомця, що він легко знайшов спосіб їй сподобатись. Тоді характер їхньої розмови змінився. Молодик справдив ті надії, які викликало його виразне обличчя. Та раз у раз він наражався на нові труднощі. Намагаючись збагнути вдачу цієї сирени, він закохувався в неї все дужче і змушений був відмовитись від будь-яких суджень про цю дівчину, бо вона спростовувала їх жартома. Спершу він був знаджений її красою, тепер його вабила до таємничої дівочої душі цікавість, яку Марі подобалось збуджувати. Непомітно їхня розмова не була. Інтимності, дуже далекою від того байдужого тону, що його Мадемуазель Де Верней марно силкувалась їй надати. Пані Дюга йшла слідом за парою закоханих, та вони непомітно для себе пішли швидше і невдовзі віддалилися від неї на якусь сотню кроків. Ці два чарівні створіння простували піщаною дорогою, щасливі, по-дитячому радіючи з того, що Легке шарудіння їхніх кроків зливається в один звук, що на них падає те саме проміння, неначе весняного сонця, що вони разом вдихають осінні пахощі зів'ялого листя, яке приносив вітерець, немов би навіваючи світлий смуток юного кохання. Хоч обоє вони вважали своє короткочасне зближення за звичайну пригоду, Проте небо, краєвид, прекрасна пора року надавала їхнім почуттям поважності, подоби справжньої пристрасті. Спершу вони захоплювалися чудовою дниною, потім почали говорити про їхню дивну зустріч, про те, що невдовзі розірветься таке приємне знайомство, про легкість, з якою в дорозі виливаєш душу. Перед тими, кого більше ніколи не побачиш. Скориставшися з цього останнього зауваження, що здалося йому прихованим дозволом на ніжну відвертість, молодик, як людина звично до таких ситуацій ризикнув зробити туманні признання. Чи помітили ви, мадемуазель?» – сказав він. Як далеко в нашу жахливу добу людські почуття ухиляються від звичного шляху, усе навколо нас вражає якоюсь незбагненною раптовістю. В наш час ми любимо й ненавидимо з першого погляду. Люди з'єднуються на все життя або розлучаються так само швидко, як тоді, коли йдуть на смерть. Вони поспішають у всьому, як і сама нація, в своїх чварах. Серед небезпек обійми повинні бути палкіші, ніж у звичайній течії життя. В Парижі тепер кожен, немов на полі бою, зрозумів, як багато може означати потиск руки. Люди відчувають потребу в житті квапливому і насиченому подіями, відповіла вона, бо в них. Залишилося мало часу жити. Кинувши на свого молодого співрозмовника погляд, що наче показував йому швидкий кінець їхньої спільної подорожі, вона лукаво додала для молодого випускника школи у вас за великий життєвий досвід. Що ви думаєте про мене? запитав він, трохи помовчавши. Скажіть мені вашу думку відверто. Ви хочете, звичайно, здобути собі в такий спосіб право говорити про мене, відказала вона, сміючись. Ви не відповідаєте мені, промовив він після короткої паузи. «Стеріжіться, мовчання часто витлумачується, як відповідь. Хіба ж я не розгадала всього, що ви хотіли б мені сказати? Боже милий. Ви вже й так сказали надто багато. О, якщо ми зрозуміли одне одного, відповів він, сміючись, то я дістав більше, ніж сподівався. Вона усміхалась так мило, наче погоджувалася на змагання в люб'язності, у яке кожний чоловік охоче вступає з жінкою. І тоді вони напівжартома напівсерйозно стали запевняти одне одно, що ніколи між ними не може бути стосунків інших, ніж у цю хвилину. Молодик може палати безнадійною пристрастю, а Марі може сміятися з нього. Коли ж вони звели між собою цю уявну перепону, то обом неначе закортіло скористатися з небезпечної свободи. Яку вони собі дозволили. Марі раптом спіткнулася об камінь. Зіпліться на мою руку, запропонував молодик. Мабуть, так і доведеться, легковажний юначе. Ви б надто запишалися, якби я відмовилась. Адже вам здалося б, ніби я вас боюся? О, мадемуазель, відповів він, притискаючи її руку до своїх грудей. Щоб вона відчула биття його серця. Я й справді гордий з цієї ласки. А втім, я зробила це так легко, що ви позбудетесь усіх ваших ілюзій. Ви вже хочете захистити мене від небезпеки тих хвилювань, що їх самі викликаєте? Годі вже вам, мовила вона. Я вас прошу не оплутайте мене цими заяложеними будуарними люб'язностями, цими салонними логогрифами. Мені зовсім не до вподоби, що людина вашої вдачі сипле дотипами, на які здатні й недоумкувать. Погляньте, ми в чистому полі, під чудовим небом, навколо нас і над нами все таке величне. Ви хочете мені сказати, що я гарна, правда? ж? Але ваші очі вже запевнили мене в цьому, та я й сама це знаю. І я не з тих жінок, що їх спокушають компліменти. А може, ви хочете говорити про свої почуття? додала вона ущіпливо. Невже ви вважаєте мене за таку дурненьку дівчинку, що може повірити в сильну раптову прихильність, яка на все життя збереже? В людини спогад про один однісінький ранок. Не про один ранок, відповів він, а про одну прекрасну і великодушну жінку. Ви забуваєте, мовила вона, усміхаючись, про речі незрівнянно привабливіші. Незнайома жінка, в якої все ім'я, походження, становище в суспільстві, вільний розум і вільне поводження. Все здається незвичайним. Ви зовсім не здаєтеся мені, незнайомою, вигукнув він. Я розгадав вас і нічого не хотів би додати до ваших чар хіба що трохи більше віри в кохання, яке ви викликаєте з першого погляду. Ох, мій бідолашний сімнадцятирічний хлопчику. Ви вже говорите про кохання, мовила вона, сміючись. Але хай буде по-вашому. Це не гірша тема для розмови між двома особами, ніж дощ і ясна погода під час візиту. Чи не так? Отож поговоримо. Ви не знайдете в мені ані вдаваної цнутливості, ані манірності. Я можу чути це слово не червоніючи. Мені стільки разів казали про кохання безсердечної щирості, що воно майже втратило для мене свій зміст. Його так часто повторювали в театрі, в книжках, у товаристві, скрізь, але я ще ніколи не зустрічала нічого, що скидалося б на це велике, благородне почуття. Ви шукали його? А то ж... Це слово вона вимовила так невимушено, що молодик не стримався від здивованого жесту і так пильно глянув на Марі, наче він раптом змінив думку про її вдачу і її становище в суспільстві. Мадемуазель, — сказав він погано, маскуючи своє хвилювання. Дівчина ви чи жінка? Ангел чи диявол? І те, і те. Відказала вона, сміючись, хіба немає чогось диявольського і водночас ангельського в кожній молодій дівчині, яка ніколи не кохала, не кохає і, можливо, ніколи не кохатиме? І ви почуваєте себе щасливою? Його вільний тон і манери виказували, що він відчуває тепер менше поваги до своєї рятівниці. Щасливою. Ой ні, відповіла вона, коли я подумаю, що я самотня, пригнічена умовностями нашого суспільства, які неминуче роблять мою поведінку штучною, я заздрю привілеєм чоловіків. Та коли згадаю про всі ті засоби, які дала нам природа, щоб оплутувати вас, чоловіків, невидимими тенетами тієї влади, якій жоден із вас не в силі опертися. Тоді моя роль у цьому світі мені до подоби. але потім вона раптом здається мені дрібною, і я відчуваю, що зневажатиму чоловіка, звабленого дешевими принадами. Одне слово, я то усвідомлюю наше ярмо, і воно мені подобається, то воно здається мені жахливим, і я його зрікаюсь, я то відчуваю в собі прагнення самопожертви. Що надає жінці такої благородної краси, то мене охоплює бажання владарювати. Можливо, це природна боротьба добра і зла, основа життя всіх створінь на землі. Ви сказали ангел чи диявол. О, не сьогодні вперше збагнула я свою подвійну природу, але ми, жінки, краще за вас усвідомлюємо нашу неповноцінність. Нам властивий інстинкт, що спонукає нас в усьому шукати довершеності, хоч досягти її, безперечно, неможливо. Однак, додала вона і, глянувши на небо, зітхнула, звеличує нас у ваших очах те, що саме спитав він, те, що всі ми боремося, хто більше, хто менше, проти долі, що скривдила нас. Мадемуазель, чому ми повинні розлучатися сьогодні ввечері? Ох, вертаймося до карети, промовила вона і посміхнулась, помітивши палкий погляд молодика. Вільне повітря не йде вам на користь. Марі рвучко повернулася. Моряк кинувся за нею і схопив за руку не дуже шанобливо, але в цьому русі. Виявилися заразом і захват, і нестримність його бажань? Вона пішла швидше. Молодик вгадав, що вона хоче уникнути освідчення, можливо, прикрого для неї, але це ще більше його розпалило, і він пішов на все, аби здобути всієї жінки перший знак прихильності. Він спитав, проникливо дивлячись на неї хочете я. Відкрию вам таємницю. О, кажіть швидше, якщо вона стосується вас. Я не служу республіці. Куди ви їдете? Я поїду з вами. Почувши ці слова, Марі здригнулась, висмикнула свою руку, затулила долонями обличчя, щоб приховати рум'янець чи, може, блідість, які могли її зрадити. Але тієї ж миті вона опустила руки і сказала кволим голосом. Отже, ви почали з того, чим мали закінчити? Ви мене ошукали? Так, відповів він. Вона повернулася і майже побігла в протилежний бік від незграбної карети, до якої вони прямували. Та як же це? запитав молодик. Адже вільне повітря нам шкодить? О, воно змінилось, поважно відповіла вона і швидко йшла все далі, поринувши в якісь бурхливі думи. Ви мовчите, сказав моряк, і серце його сповнилося солодкою надією близького щастя. О, трагедія почалась надто швидко, уривчасто мовила вона. Про яку трагедію ви говорите? спитав він. Вона зупинилася і змірила його поглядом, в якому світилися страх і цікавість, але одразу приховала свої почуття під маскою непроникного спокою, показавши цим, що і в неї чималий, як на її вік, життєвий досвід. Хто ви? спитала вона і додала, Але ж я знаю це, знаю. Коли я побачила вас уперше, в мене виникла підозра, що ви ватажок роялістів на прізвисько Молодець. Правду казав нам єпіскоп Отенський, що завжди треба вірити лихим перечуттям, а навіщо вам знатися з цим чоловіком? А навіщо йому критися від мене, якщо я врятувала йому життя? Вона, силу, засміялась. Я розумно вчинила, перешкодивши вам мені освідчитись. Так знайте, пане, я вас ненавиджу. Я республіканка, а ви рояліст. І я виказала б вас, якби не дала вам слова, якби не врятувала вас один раз, якби не Вона зупинилась. Ця раптова зміна, ця бурхлива внутрішня боротьба, якої вона вже й не думала приховувати, занепокоїли молодого моряка. Він намагався зрозуміти її, але марно. Розлучимось зараз же, сказала вона, так треба. Прощайте. Вона хутко повернулася, ступила кілька кроків і знову підійшла до нього. Ні. — мені дуже, дуже потрібно знати, хто ви, заговорила вона. Не крийтеся від мене, скажіть мені правду. Хто ви такий? Бо ж ви не вихованець політехнічної школи і вам не сімнадцять років. Я моряк, ладний назавжди покинути океан і супроводжувати вас повсюди, куди ваша уява захоче мене повести. Якщо я маю щастя бути для вас загадкою, я постараюся не розчаровувати вас. Навіщо змішувати важливі інтереси реального життя з життям серця? Адже ми почали вже так добре розуміти одне одного. Наші душі могли б знайти спільну мову, сказала вона поважно. Але, пане, я не маю права домагатися вашої довіри. І ви так само ніколи не дізнаєтесь, чим ви мені зобов'язані. Я нічого вам про те не скажу. Кілька кроків вони пройшли, не промовивши ні слова. Чому вас так цікавить моє життя? озвався незнайомець. Пане благаю вас, скажіть мені ваше ім'я або ж мовчіть. Ви дитина, додала вона, здвигнувши плечима. Мені вас шкода. Чарівна мандрівниця так наполегливо прагнула дізнатися його таємницю, що удаваний моряк завагався, обачність боролася в ньому з пристрастю. Досада жаданої жінки має могутню принаду її покірливість і її гнів такі могутні, вони змушують бриніти стільки струн чоловічого серця. Проникають у нього й підкоряють. Чи не було це новим кокетством мадемуазель Де Верней? Незважаючи на свою пристрасть, молодий моряк знайшов у собі силу не звіритись на жінку, що так уперто намагалася вирвати в нього таємницю, від якої залежало його життя або смерть? Чому? Сказав він, беручи Марі за руку, і вона цього й не помітила. Чому моя відвертість розвіяла чари цього дня, що обіцяв нам так багато? Мадемуазель де Верней мовчала. Видно було, що вона страждає. Чим я міг засмутити вас? спитав він. І як я можу вас розрадити? Скажіть мені ваше ім'я. Тепер замовк він, і так вони йшли далі. Раптом мадемуазель де Верней зупинилася, наче в неї визріло важливе рішення. Маркізе де Монторан, почала вона з гідністю, хоч і не могла приховати свого хвилювання, від якого її обличчя нервово посіпувалось. Чого б це мені не коштувало? Я рада зробити вам послугу. Тут ми розлучимося. Конвой і карета потрібні для вашої безпеки, і ви не повинні від них відмовлятись. Не бійтеся республіканців. Бачте, всі ці солдати люди честі. Я дам розпорядження майорові Жерару, і він виконає їх неухильно. Я зможу дійти до Алансона пішки з моєю служницею, нас супроводитимуть кілька солдатів. Слухайте мене уважно, бо йдеться про вашу голову. Якщо ви зустрінете, перш ніж опинитесь у безпечному місці того відворотного чи якого ви бачили в готелі, тікайте, бо він вас негайно видасть. А я, вона хвилинку помовчала, я знову гордо порину в нікчемність нашого життя, мовила вона стиха, стримуючи сльози. Прощавайте, пане, бажаю вам щастя. Прощавайте. І вона подала знак капітанові мерлю, що вибрався вже на вершину пагорба. Молодик не сподівався такого кінця. Зачекайте. вигукнув він із добре вдаваним розпачем. Дивна примха дівчини, заради якої він ладен був цієї хвилини накласти головою. Так його вразила, що він удався до ницих хитрощів, щоб приховати своє ім'я і водночас задовольнити цікавість Мадемуазель де Верней. Ви майже вгадали, мовив він, я справді емігрант, засуджений до страти, моє ім'я Віконт де Бован. Любов до вітчизни привела мене у Францію до мого брата. Я сподіваюсь, що завдяки впливові пані. Де богарне нинішньої дружини першого консула мене викреслять із списків засуджених. Та коли я зазнаю невдачі то хочу померти на рідній землі, борючись поруч Монторана, мого друга. Я їду зараз потай до Британії із паспортом на чуже ім'я, хочу дізнатись, чи залишилися ще в мене якісь маєтки. Поки молодий аристократ говорив, Мадемуазель де Верней допитливо й гостро вдивлялася в його обличчя, вона намагалась узяти під сумнів правдивість його слів, але довірливість, навіть легковірність, перемогли, і обличчя її поволі проясніло. Пане, ви кажете мені правду? вигукнула вона. Чистісіньку правду, підтвердив молодик, як видно, не вважаючи за потрібне бути чесним у стосунках з жінками. Мадемуазель Де Верней глибоко зітхнула, як людина, що повертається до життя. Ох, вихопилось у неї я така рада. Виходить, ви дуже ненавидите мого бідолашного монторана? Ні, відповіла вона. Ви мене не зрозумієте, я не хотіла б, щоб вам загрожувала небезпека, від якої я намагатимусь його врятувати, бо ж він ваш друг. Хто вам сказав, що Монторанові загрожує небезпека? Ох, пане, якби я й не їхала оце з Парижа, де тільки й розмов що про його появу, то ми, я гадаю, вже досить почули про це від командира з Олансоні. Тоді я вас запитаю, яким чином ви змогли б врятувати його від небезпеки. А що, коли я не схочу відповідати, мовила вона тим зневажливим тоном, яким жінки так спритно вміють маскувати свої почуття, за яким правом ви домагаєтесь узнати моїй таємниці? За правом людини, що вас кохає. Так скоро? сказала вона. Ні, ви не кохаєте мене, пане, я для вас лише об'єкт скороминущого захоплення, от і все. Хіба ж я не розгадала вас одразу? Чи могла б жінка, якій не зовсім чуже добре товариство і яка знає сучасні звичаї, чи могла б вона помилитися, спостерігаючи вихованця політехнічної школи, що вживає вишукані вирази і так невдало, як ви це робите? Ховає аристократичні манери під маскою республіканця, на вашому волоссі залишки пудри від вас віє високим дворянством, і це відразу повинна відчути жінка з вищого кола. Мені було страшно за вас. Мій наглядач, лукавий, наче жінка, міг вас викрити, і я його відрядила якнайшвидше. Справжній офіцер республіканець. Що закінчив політехнічну школу, не покладав би надії на легкий успіх, упадаючи коло мене, і не вважав би мене за гарненьку інтриганку. Дозвольте мені, пане Бован, викласти перед вами мою легковажну жіночу думку з цього приводу. Вам, напевно, через молодість невідомо, що з усіх осіб жіночої статі найважче завоювати ту цінність, якої виражається в цифрах і які набридли розваги. Такі жінки, як я чула, поступаються лише перед величезною спокусою, скоряються тільки своїм примхам і претензія їм подобатись з боку будь якого чоловіка страшна зарозумілість. Але облишмо жінок цієї категорії, до якої ви люб'язно зарахували мене, бо ж усі вони. Завжди бувають гарні. Ви повинні збагнути, що молода жінка шляхетна, вродлива, розумна. А ви погоджуєтесь, що мені властиві ці якості? Не продаються, і здобути її можна тільки одним способом покохати її. Зрозумійте мене, якщо вона покохає і схоче вчинити якесь божевілля, то воно повинно бути виправдане чимсь справді величним. Даруйте мені цей надмір логіки. В осіб моєї статі він трапляється зрідка, але заради вашої честі й. заради моєї честі. Вона ледь вклонилася. Я не хотіла б, щоб ви були занадто самовпевнені і гадали, ніби мадемуазель де Верней. Ангела чи диявола, дівчину чи жінку можна піймати на гачок банальних люб'язностей. «Мадемуазель», — мовив удаваний віконт, намагаючись приховати свій надзвичайний подив і відразу перетворившись знову на людину з вищого товариства. Благаю вас повірити, що я готовий уважати вас за вельми шляхетну особу, сповнену високих почуттів і поривань або за милу дівчину, це на ваш вибір. Я не прошу з вас так багато, пане, мовила вона усміхаючись. Залишіть мені, моє інкогніто. А втім, моя маска тримається. Міцніше, ніж ваша, і я не скидатиму її, щоб дізнатись, наскільки щирі ті люди, які освічуються мені в коханні. Отож остерігайтеся поводитись зі мною занадто легковажно. Послухайте, пане, мовила вона, стиснувши його руку, якби ви могли довести, що справді мене кохаєте, ніяка сила в світі не розлучила б нас. Так. Я хотів б поєднати свою долю з життям видатної людини, взяти участь у її широких, чистолюбних намірах, високих задумах. Благородні серця не бувають зрадливі, бо сильним натурам властива вірність, і я завжди була б коханою, завжди була б щасливою. Та хіба я не була б бладна щохвилини стати сходинкою, якою зійшов би вище. Той, кому я віддала свою любов, заради нього пожертвувати собою, усе витерпіти заради нього і любити його до віку, навіть коли б він розлюбив мене, я ніколи нікому не наважувалася звірити прагнення мого серця, тих пристрасних поривань, екзальтованої натури, що буяють у мені повсякчас. Але вам я можу дещо сказати. Бо тільки но ви опинитесь у безпечному місці, ми розлучимось. Розлучимось? Ніколи. вигукнув він, наелектризований словами, в яких бриніла сила цієї душі, що, здавалося, боролась проти якоїсь неосяжної думки. А ви вільний? запитала вона, кивнувши на нього презирливий погляд, під яким він знітився. Чи я вільний, так, якщо не зважати на смертний вирок. Тоді вона промовила голосом повним гіркоти. Коли б усе це не було тільки сном, яке прекрасне могло б бути ваше життя? Та, хоч я й наговорила багато нерозважних слів, не будемо чинити нерозсудливо. Коли я думаю, яким ви повинні бути, щоб оцінити мене справедливо? Я сумніваюсь у всьому. А я не буду сумніватися ні в чому, якщо ви захочете мені належ годі. вигукнула вона, почувши ці пройняті справжньою пристрастю слова. Вільне повітря таки справді нам не йде на користь. Повернемось до наших охоронців. Карета невдовзі догнала обох мандрівників. Вони посідали на свої місця і проїхали кілька ліє, не промовивши ні слова. Обоє мали багато поживу для роздумів, але очі їхні вже не боялися зустрічатись. Вони, здавалося, з однаковою цікавістю стежили одне за одним, приховуючи важливу таємницю. Але обоє знали, що їх пориває одне до одного почуття, яке після їхньої розмови переросло у пристрасть, бо кожне побачило співрозмовника риси, котрі поглиблювали в їхніх очах ту насолоду, що їм обіцяли їхня боротьба чи єднання. Можливо, кожне з них, зазнавши повного пригод життя, дійшло до того особливого морального стану, коли людина. Чи то від утоми, чи кидаючи виклик дорі, відмовляється від серйозних роздумів і віддається на волю випадка, продовжуючи розпочату справу саме тому, що справиться ця безнадійна, і вона хоче побачити неминучу її розв'язку. Але моральна природа людини, як і природа фізична, має свої коловороти й безодні. І сильні натури залюбки в них поринають, ризикуючи власним життям, як гравець, що залюбки ставить на карту весь свій статок. Молодий аристократ і мадемуазель де Верней, немов зробили для себе це відкриття, воно виникло в обох наслідок недавньої розмови і стало за величезний поштовх до зближення, бо за симпатією почуттів іде симпатія душ. І все ж таки, чим дужче вони відчували фатальний взаємний потяг, тим пильніше вивчали одне одного, можливо, для того, щоб під свідомим розрахунком збільшити свої майбутні втіхи. Молодик, усе ще дивуючись глибині думок цієї химерної дівчини, запитав себе раптом, як могло в ній поєднатися стільки знань із такою свіжістю і молодістю. І тоді він відкрив у марі прагнення здаватися доброчесною, в тій надмірній цнотливості, якої вона намагалася надати всім своїм позам і жестам, він помітив щось роблене, став дорікати собі за своє захоплення і вже волів уважати цю незнайому жінку лише за спритну комедіантку. І він мав рацію, як усі дівчата. З вищого кола Мадемуазель де Верней набирала тим скромнішого вигляду, чим палкіше буяли в ній почуття. Цілком природно вона одягала маску невинності, під якою жінки так добре вміють ховати свої бурхливі бажання. Всі жінки хотіли б зустріти пристрасть незайманими, і коли не завжди так буває, то саме їхнє прикидання є. Почесною даниною їхньої любові. Ці міркування швидко перебігли в голові молодого аристократа і потішили його, бо ж взаємне вивчення ще більше розпалювало почуття в закоханих, і наш герой досяг невдовзі тієї фази пристрасті, коли чоловік у вадах своєї милої вбачає підстави ще більше її любити. Мадемуазель Де Верней залишилася в задумі довше, ніж молодий емігрант. Можливо, полка уява перенесла її ще далі в майбутнє. Молодик скорився почуттю, що його, напевне, зазнавав уже безліч разів, а дівчина бачила перед собою ціле життя і тішилася, малюючи його прекрасним, сповненим щастя і високих благородних почуттів. Поринувши в солодкі мрії, однаково сп'яніла від химер і від дійсності, від майбутнього і від теперішнього. Марі намагалась відступити назад, щоб зміцнити свою владу над цим юним серцем, діючи, як усі жінки, за велінням інстинкту. Наважившись віддатися коханню всім своїм єством, вона бажала йти на поступки поволі, їй хотілося б мати. Силу виправити свої вчинки, слова й погляди в минулому, щоб зробити їх відповідними до гідності жінки, яку хохають. Іноді, коли вона згадувала недавню розмову і свою войовничу зухвалість, в очах її з'являвся страх. Але, вдивляючись у сповнене внутрішньої сили обличчя молодого аристократа, вона казала собі. Що така дуже людина повинна бути й великодушна і пишалася тим, що їй судилася щасливіша доля, ніж багатьом жінкам, бо вона знайшла в своєму коханому людину мужню і твердої вдачі. Приречений на страту, він, важачи головою, самохідь повернувся на батьківщину боротися проти республіки. Думка, що вона може Неподільно володіти такою душею невдовзі надала всьому нового забарвлення. Лише п'ять годин тому вона намагалася грою свого обличчя й голосу розпалити молодого аристократа, а тепер один її погляд міг збурити всю його душу. Різниця така сама, як між природою мертвою і природою живою. Дзвінкий сміх і кокетлива веселість приховали могутню пристрасть, вона повстала як лихо усміхнена. В тому душевному настрої, в якому перебувала мадемуазель Де Верней, усе навколишнє життя видавалося їй химерним. Карета минала села, долини, гори, і жодної картини не залишалося в її пам'яті. Прибули до Маєнне. Охорона змінилась. Мерль щось казав Марі, вона щось відповідала. Проїхали через усе місто, і карета знов покотила шляхом, але вулиці, будинки, краєвиди, люди й обличчя пролітали, мов розпливчасті обриси в вісні. Настала ніч. Марі їхала фужерським шляхом під діамантовим небом, огорнута ніжним світлом. Не помічаючи, що небо змінило свій вигляд, забувши, що таке маєнний фужер і куди вона їде, вона не припускала й думки, що їй невдовзі доведеться покинути того, кого вона собі обрала і за чию обраницю вважала себе. Любов єдина пристрасть, що не зважає ні на минуле, ні на майбутнє. Коли іноді слова Марі зраджували її думки, і в неї вихоплювалися фрази, майже позбавлені змісту, вони звучали в серці її коханого, як обіцянка любові. На очах двох свідків цієї новозродженої пристрасті вона зростала з страхітливою швидкістю. Франсіна знала Марі так само добре, як пані Дюга Молодика, і з досвіду. Минулого вони мовчки чекали жахливої розв'язки. Справді, вони невдовзі побачили кінець цієї драми, що її мадемуазель Де Верней з таким смутком, можливо, сама цього не усвідомлюючи, назвала трагедією. Коли четверо подорожніх були вже на відстані одного ліє від маєнни, вони почули, як за ними щосили женеться вершник. Наздогнавши карету, він нахилився, щоб глянути на Мадемуазель де Верней, і вона впізнала карантена. Цей лиховісний чоловік дозволив собі подати їй якийсь змовницький знак, після чого блискавично зник. В його жесті було стільки фамільярно зухвалого, принизливого для неї, що мадемуазель Де Верней уся похолола. Молодий емігрант. Був неприємно вражений, і це не уникло пильного ока його удаваної матері. Але Марі ледь доторкнулась до нього і, немов прихистилася своїм поглядом у його серці, наче в єдиному для неї притулку на цілому світі. І чоло молодика проясніло йому було любе хвилювання, викликане дотиком його коханої. Що розкрив глибину її почуття. Незбагненний страх прогнав усе кокетство, і на мить любов постала без серпанку. Вони замовкли, наче хотіли продовжити солодку хвилину. На лихо разом з ними була пані Дюга. вона бачила все, і, мов той скнара, що відраховує гостям шматки на бенкеті, відміряла години їхнього життя. Впиваючись своїм щастям, закохані й не помітили, що дорога вже стелиться в глибині Ернейської долини, першої з трьох річкових долин, де відбулися події, які стали за вступ до цієї історії. Але Франсіна помітила в темряві й показала своїм супутникам нахимерні постаті, що наче тіні рухалися поміж деревами в заростях, які обступили поля. Коли карета наблизилася до цих примар, гримнув залп і кулі, пролетівши зі свистом над головами подорожніх, довели їм, що привиддя було дійсністю. Конвой попав у засідку. Під тим обстрілом капітан Мерль дуже пошкодував, що, приставши на хибну думку мадемуазель де Верней, Упевненої в безпеці швидкої нічної подорожі взяв із собою тільки 60 солдатів. За командою Жерара, він зразу ж поділив маленький загін на дві колони, щоб захищати обидва боки дороги. Потім офіцери побігли через поле, заросле дроком і терниною, наміряючись відкинути напасників раніше, ніж узнають, скільки їх. Сині з відчайдушною відвагою кинулися в кущі праворуч і ліворуч від дороги і відповіли на атаку шуанів дружним вогнем по дрокових заростях, звідки пролунали рушничні постріли.